Шри Чайтанья Чаритамрита, Мадхья Ліла, глава 15. Господь приймає прасад у домі Сарвабхоми Бадачар'ї. Подальший короткий огляд цієї глави наводить Шріла Бхактівінод Такур у своїй Амріта Правагабаші. Після свята Ратхаятри Шрі Адвайта Ачар'я Прабу провів поклоніння Шрі Чайтанні Магапрабу, підносячи йому квіти і туласі. Шрі Чайтанні Магапрабу на відповідь провів поклоніння Адвайті Ачар'ї, підносячи йому квіти і туласі, які залишились на таці з підношеннями, і промовляючи мантру «Йосі соусі намоустуте». «Ти є той, хто ти є, але я схиляюсь перед тобою». Потім Адвайта Ачар'я Прабу запросив Шрі Чайтанні Магапрабу на прасад. Коли Господь Шрі Чайтанні Магапрабу святкував із відданими церемонію Нандоцава, він перевдягся у пастушка. Церемонія була дуже веселою. Потім Господь та його віддані відзначили Віджаядашамі, день, коли Господь Рамачандра завоював Ланку. Всі віддані зображали воїнів Господа Рамачандри, а Шрі Чайтанні Магапрабу всіляко проявляв трансцендентне блаженство в екстазі Ханумана. Після того Шрі Чайтанні Магапрабу та його віддані святкували багато інших церемоній. Врешті-решт Шрі Чайтанні Магапрабу попрохав усіх відданих повертатися до Бенгалії. Господь Шрі Чайтанні Магапрабу відрядив Нітянанду Прабу до Бенгалії проповідувати, а на допомогу йому послав також Рамадасу, Канадгарудасу та кількох інших відданих. Через Шіваса Такура Шрі Чайтанні Магапрабу дуже смиренно передав своїй матері трохи прасаду від Джаганатхи разом з деяким вбранням, що було на господові Джаганатці. Прощаючись із Рагавою, Пандітом, Васудевою Датою, жителями Кулінаграми та іншими відданими, Господь підносив хвалу їхнім трансцендентним якостям. Рамананда Васу і Сатіраджа Кан задали Господові Шрі Чайтанні Магапрабу деякі запитання, і він напутив їх, кажучи, що всі сімейні віддані повинні служити вайшнавам, які цілковито присвятили себе оспівуванню святого імені Господа. Він дав настанови всім вайшнавам із Канди, а також Сарвабхоми Бхаттачар'ї та Віддья Вачаспаті, і прославив Мурарі-Гупту за його непохитну віру в лотосові стопи Господа Рамачандри. У відповідь на смиренну молитву Васудеви Датти він проголосив, що Господь Шрі Крішна здатний звільнити всі зумовлені душі. Після того, коли Шрі Чайтанні Магапрабу приймав прасад у домі Сарвабхоми Бхаттачар'ї, зять Сарвабхоми Амогха стурбував родичів своїми критичними висловами. Наступного ранку він занеміг на хворобу Вішучіка – холера. Господь Шрі Чайтанні Магапрабу змилостився над ним і врятував його від смерті, а також надихнув повторювати святе ім'я Господа Крішни. Вірш 1. Сарвабхома гріхе бунджан сваніндакам амогакам ангі курван спутам чакре горасам бхактавашьятам. Коли Шрі Чайтанні Магапрабу їв прасад вдома у Сарвабхоми Бхаттачар'ї, він став об'єктом критики Амоги. Однак Господь взяв Амогу до свого гурту, показавши цим, яка глибока його вдячність відданим. Джай джай Шрі Чайтанья джай Нітянанда джай Двайта Чандра джай Гаура Бхакта Врінда. Хвала, хвала Шрі Чайтанья Магапрабу. Хвала, хвала Господу Нітянанді Прабу. Хвала, хвала Адвайта Чандрі. Хвала, хвала всім відданим Господа Чайтанні. Джай Шрі Чайтанья Чаритамрита Срутаган Чайтанья Чаритамрита Джандра Пранадан. Хвала, хвала слухачам Шрі Чайтанья Чаритамрити, що прийняли її як саме своє життя. Ей мата Махапрабу Бхакта Гонасанге Ніла Чале Рогікаре Нриття Гітаранге. Живучи в Джаганатпурі, Шрі Чайтанья Магапрабу постійно насолоджувався співом і танцем із своїми відданими. На початку дня Шрі Чайтанья Магапрабу приходив до храму побачити божество Господа Джаганатхи. Він схилявся в поклоні перед Господом і підносив молитви і танцював та співав перед ним. Шрі Чайтанья Магапрабу приходив до храму, а коли починалось підношення Упала Бога, виходив на двір, ішов зустрітись із Харідасою Такором, а тоді повертався до своєї оселі. Пояснення. О півдні, коли в місці Бога Вардана Канда
Господові робили підношення у Палабога, Шрі Чайтанья Махапрабху виходив із храму. Перш як вийти, Господь стояв під колоною Гаруда Стамба, підносячи молитви і складав поклони. Після того він йшов до Сідда Бакули, де жив Харідас Такур. Відвідавши Харідасу Такура, Господь повертався до своєї оселі в будинку Каші Мішри. Голи Божі коври Прабу Намасанкіртан, Аддайта Осія коври Прабу Рапуджан. Сидячи в своїй кімнаті, Шрі Чайтанья Махапрабху повторював святі імена, перебираючи вервицю. Туди приходив Адвайта Прабу і поклонявся Господові. Адвайта Ачар'я поклонявся Шрі Чайтанья Махапрабху, підносячи йому ароматизовану воду для полоскання рота і стіп. Після того Адвайта Ачар'я намащував усе його тіло дуже запашною сандаловою пастою. Шрі Адвайта Прабу також надягав Господу на шию гірлянду і прикрашав його голову квітками туласі – манджарі. Після того Адвайта Ачар'я зі складеними руками схилявся в поклоні перед Господом і підносив йому молитви. Після того, як Адвайта Ачар'я закінчував поклонятись Шрі Чайтанні Махапрабу, Господь брав стаці квіти і пуп'янки туласі, що залишались, і проводив церемонію поклоніння Адвайті Ачар'ї, підносячи їх йому. Шрі Чайтанья Махапрабху поклонявся Адвайті Ачар'ї, повторюючи мантру «Ти є той, хто ти є, але я схиляюсь перед тобою». Разом з тим Господь робив ротом особливі звуки, чим дуже смішив Адвайту Ачар'ю. Так Адвайта Ачар'я і Шрі Чайтанья Махапрабху шанобливо поклонялись один одному. Адвайта Ачар'я раз у раз запрошував Шрі Чайтанью Махапрабху. Запрошення Шрі Адвайта Ачар'ї – це ще одна дивовижна історія. Це яскраво змалював Вріндаван Дас Такур. 14. Пунарукті гой тагана кайлун варнана арбакта гонакори праборні мантрана. Як Адвайта Ачар'я запрошував Господа Чайтанью Махапрабху, Вріндаван Дас Такур вже описав. Тому я не розповідатиму цю історію ще раз. Але я скажу, що інші віддані також запрошували Шрі Чайтанью Махапрабху. Щодня віддані по черзі запрошували Шрі Чайтанью Махапрабху та інших відданих на обід і влаштовували учту. Усі віддані залишались у Джаганатпурі 4 місяці поспіль і з великою радістю відзначали всі свята Господа Джаганати. Кришна Джанмаджатрадіне Нанда Махоцаб Гопавеша Гойла Прабулоя Бхакта Саб. Віддані відзначили свято Джанмаштамі, день народження Крішни, що називається також Нанда Магоцава, свято Нанди Магараджі. Шрі Чайтанья Махапрабху і його віддані тоді перевдяглись у пастушків. Даді Дугдабхар Сабені Джасконди Корі Магоцавестане Айла Балі Горі Горі. Перебрані за пастушків, усі віддані несли на коромислах глеки з молоком та йогуртом. Так вони прийшли на місце святкування, співаючи святе ім'я Гарі. Канані Кутія перевдягнувся у Нанду Магараджу, а Джаганат Магіті перевдягнувся у матір Яшоду. Був присутній власною особою і цар Пратапарудра з Кашемішою, Саравабомою Батачар'єю і Туласі Падіччапатрою. Як завжди, Шрі Чайтанья Махапрабху в захваті танцював. Всі були облиті молоком, йогуртом і жовтою від куркуми водою. Тоді Шріла Адвайта Ачар'я сказав, «Я скажу чесно, тільки ти, будь ласка, не серця. Я визнаю, що ти пастушок, тільки тоді, коли ти зумієш крутити цю палицю навколо себе». Приймаючи виклик Адвайта Ачар'ї, Шрі Чайтанья Махапрабху взяв велику палку і почав вертіти нею навколо себе. Раз по раз він підкидав палицю в небо і ловив, коли вона падала. Шрі Чайтанья Махапрабху крутив і підкидав палку то над головою, то за спиною, то перед собою, то з боку, а то поміж ноги. Дивлячись на це, всі стали сміятись. Алата чакрер прая лагода вірай декі сарвалока чітте чамат карапай. Шрі Чайтанья Махапрабху крутив палку так, що вона здавалась суцільним колом, наче вогняне коло, і серця всіх наповнились подивом. Д'янанда Прабу для забави крутив палку також. Хто може зрозуміти їхні глибокі екстатичні почуття пастушків, у які вони глибоко поринули? З наказу Магараджі Пратапарудри управитель храму Туласі приніс якесь вживане вбрання господа Джаганати. Ці цінні шати навинули на голову Шрі Чайтанні Магапрабу.
Інші віддані на чолі з Адвайтою Ачар'єю також вдягнули на голову такі шати. В екстазі Канані Кутія, перебраний у Нанду Магараджу, і Джаганат Магіті, перебраний у матір Яшоду, роздавали всі багатства, накопичені вдома. Побачивши це, Шрі Чайтанья Махапрабху був дуже задоволений. Визнаючи їх за своїх батька і матір, він поклонився їм. Шрі Чайтанья Махапрабху повернувся до своєї оселі у великому екстазі. Так Шрі Чайтанья Махапрабху, якого знають як Горанга Сундару, проводив різноманітні розваги. Святкуючи день завоювання Ланки, день Віджая Дашамі, Шрі Чайтанья Махапрабху переодягнув усіх своїх відданих у мавп вояків. Проявляючи настрій Ганумана, Шрі Чайтанья Махапрабху взяв велику гілку і, кинувшись на фортецю Ланки, почав її розбивати. В екстазі Ганумана Шрі Чайтанья Махапрабху гнівно вигукнув: «Де той мерзотник Равана? Він викрав матір Всесвіту Сіту. Я його зараз вб'ю разом з усією його сім'єю». Госайра вешедекі локе чаматкаре сарвалока джай джай боле барбара. Присутніх вражали екстатичні почуття Шрі Чайтанья Махапрабху, і всі почали раз у раз гукати: «Слава, слава!» «Ей матараса ятра араді павалі, уттана додаші джатра декіраса калі». Шрі Чайтанья Махапрабху і його віддані брали участь у всіх святах, як оце Расаятра, Діпавалі та Уттана Двадаші. Пояснення. Свято Діпавалі відзначають в ніч молодика в місяці Картіка, жовтень-листопад. Расаятра, тобто Крішнен танець Раса, відбувається в ніч повні того самого місяця. Уттана Двадаші має місце наступного дня після Екадаші у бутної половини того самого місяця. Віддані Шрі Чайтанья Махапрабху брали участь у всіх цих святах. Екадіна Махапрабху Нітянанделая Дивай Джукти Койра Нібрите Босія. Одного дня двоє братів, Шрі Чайтанья Махапрабху і Нітянанде Прабху, усамітнились і, сидячи наодинці, радились між собою. Ніхто не міг зрозуміти, про що брати радяться, але згодом всі віддані здогадались, за що між ними йшлося. Після того Шрі Чайтанья Махапрабху покликав усіх відданих і попрохав їх, щоб вони повертались до Бенгалії. Так він з усіма попрощався. Прощаючись з усіма відданими, Шрі Чайтанья Махапрабху попрохав їх щороку приходити до Джаганатпурі, щоб зустрітися з ним і побачити очищення храму Гундіча. Аччар'єри Агяділа Корія Саман Аччандала Аді Кришна Бхакти Діодан. З великою повагою Шрі Чайтанья Махапрабху попрохав Адвайту Ачар'ю: «Давай свідомість Крішни, відданість Крішні навіть найнижчим із людей – чандалам». Пояснення. Це наказ Шрі Чайтанья Махапрабху усім його відданим. Крішна Бхакті, відданість Крішні, доступна всім, навіть людям низького класу, як оце чандали. Треба виконувати цей наказ учнівської послідовності, що сходить від Шрі Адвайте і Нітянанди Прабу, і поширювати свідомість Крішни всім світом, не минаючи нікого. Є різні типи людей, починаючи від браманів і закінчуючи найнижчими з людей, що відомі як чандали. Хоч би яке було становище людини за цієї епохи, калі світлого знання свідомості Крішни потребують всі. Це найбільша потреба сьогодення. Всі жорстоко страждають від злигоднів матеріального існування. Навіть члени американського сенату відчувають труднощі матеріального існування до такої міри, що 30 квітня 1974 року було визначено як День молитви. Отже, всі відчувають удари Калі-юги, які спадають на людство через те, що люди дозволяють собі пускатись у незаконний секс, їсти м'ясо, грати в азартні ігри та вживати дурманні речовини. Надійшов час, щоб члени Міжнародного товариства свідомості Крішни, виконуючи накази Шрі Чайтанья Махапрабху, всім світом поширили Крішна-бхакті. Господь кожному наказав стати гуру. Читання Чаритамрита, Мадхя 7.128. Амара агяя гуругоя тара ейдеш. Всіх у кожному місті та селі треба просвітити вченням Шрі Чайтанья Махапрабху.
Свідомість Кришни слід поширювати всім, не минаючи нікого. Так весь світ досягне миру та щастя, і всі будуть прославляти Шрі Чайтанью Махапрабу, як він бажає. Словом, чандала називають собакоїдів, що їх вважають за найнижчих серед людей. З благословень Шрі Чайтанью Махапрабу, свідомості Кришни, можна навчити навіть чандал. Кришна Бхакті не становить монополії окремої касти. Кожен гідний отримати велике благословення Шрі Чайтанью Махапрабу. Всі повинні отримати нагоду здобути це благословення і стати щасливими. Слово «дана», що означає «добродійний дар», також має важливе значення в цьому вірші. Кожен, хто поширює свідомість Кришни, виконує доброчинну діяльність. Є найманці, які живуть з того, що розповідають Шрімад-Бхагаватам і обговорюють Кришна-бхакті за гроші. Вони не здатні дарувати високі трансцендентні багатства всім людям. Тільки чисті віддані, яких не спонукає ніщо інше, окрім бажання служити Кришні, можуть щедро, наче добродійний дар, давати такі трансцендентно цінні благословення. Нітянанде агяділа джагагоура реше анаргала према бхакти коріго пракаше. Нітянанді Прабу, Шрі Чайтанья Махапрабу, наказав: «Іди до Бенгалії і там, без жодних обмежень, нікого не минаючи, відроджуй свідомість Кришни і показуй, як віддано служити Господу». Пояснення. Тим самим Шрі Чайтанья Махапрабу наказав Нітянанді Прабу звільнити всіх бенгальців, перевівши їх до відданого служіння. У Бхагавадгіті 9.32 Господь каже: «Мамгі партав'я пасриття, єпісю папа йоная, стрійовайша стата шудрас, тепіянти парам гатім». «О, сину Прітхи, всі, хто бере притулок у мене, навіть люди нижчого походження, чи жінки, вайші, торговці або шудри, робітники, можуть досягти найвищої мети. Кожен, хто береться до свідомості Кришни і дотримується регулівних засад, може повернутися додому до Верховного Бога». В Анубхаші Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур пише, початок цитати: «Існує клас так званих відданих Пракрита Сагаджії, які думають, що Нітянанда Прабу – це звичайна людина. Вони поширюють ідею, що Шрі Чайтанья Махапрабу наказав Нітянанді Прабу повертатися з Оріси до Бенгалії тільки для того, щоб він одружився і приводив на світ дітей. Це, безперечно, велика образа Нітянанди Прабу». Кінець цитати. Така образа має назву Пашанда Будгі, тобто атеїстичне міркування. Блюзніри вважають Нітянанду Прабу таким самим, як і вони, звичайною людиною. Вони не відають про тотожність Нітянанди Прабу у Вішну-Татві. Зараховувати Нітянанду Прабу до звичайних людей властиво умоглядним мислителям, яких називають Куна-Патма-Ваді. Такі люди вважають матеріальне тіло, що являє собою просто мішок, створений із трьох матеріальних стихій – Куна-Петрі-Датоке – за самих себе. Вони думають, що тіло Нітянанди Прабу було просто матеріальним тілом, призначеним для чуттєвого задоволення. Кожен, хто так гадає, торує собі шлях до найтемніших місцин пекла. Ті, хто прагне жінок і грошей, чиї інтереси зосереджені на собі і в кого розум гендлера, безперечно можуть своїми плодовитими мізками винайти багато чого і виступати проти авторитету явлених писань. Вони воліють заробляти на своїй діяльності гроші, обдурюючи несвідомих людей, і намагаються обґрунтувати свої користолюбні програми такими образливими висловами. Насправді Нітянанда Прабу, як поширення Шрі Чайтанні Махапрабу, це найщедріше втілення. Ніхто не повинен вважати його за звичайну людину чи за когось подібного до Праджапаті, яким Брама наказав породжувати нащадків. Нітянанду Прабу не слід вважати знаряддям чиєїсь чуттєвої втіхи. Хоча так звані проповідники-найманці пропагують цю ідею, таких тверджень не знайти в жодному авторитетному явленому писанні. Насправді такі твердження Сагаджій та інших найманих проповідників Кришна-бхакті не мають під собою основи. Рандас гададара дикотоджан томара сагойла гіділо томарсоне. Нітянанда Прабу отримав таких помічників, як Рамадас, Гададардас та кілька інших.
Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: «Я даю їх тобі на допомогу. Я також подеколи приходитиму подивитись на тебе. Залишаючись невидимий, я дивитимусь, як ти танцюєш». 45. Тоді Шрі Чайтанья Махапрабху обійняв Шрівас Пандіта і, обвивши руками його шию, став казати йому солодкі слова. Шрі Чайтанья Махапрабху попрохав Шрівасу Такура: «Щодня влаштовуй спів громадою і будь певен, що я також танцюватиму перед тобою. Ти бачитимеш мій танець, але інші не зможуть. Візьми цей прасад від Господа Джаганати і цей одяг і передай моїй матері Шачідеві. Поклонись їй і попрохай її, будь ласка, щоб вона вибачила мені мої образи. Я покинув служити своїй матері і прийняв ступінь саньяси. Насправді мені не слід було цього робити, бо таким чином я відійшов від своїх релігійних обов'язків. Я зобов'язаний матері за її любов і у відповідь повинен служити їй. Замість цього я прийняв зречений ступінь життя. Це, безперечно, вчинок божевільного». Жодна мати не ображається на божевільного сина. Знаючи це, моя мати не ображається на мене. Я був дуже неправий, коли прийняв зречений ступінь життя і пожертвував любов'ю моєї матері, що являє собою моє істинне багатство. Насправді, я був не при здоровому розумі, коли приймав саньясу. За її наказом я залишаюсь тут, у Джаганатпурі, Нілачалі, але інколи я приходитиму, щоб побачити її лотосові стопи. Насправді, я щодня приходжу побачити її лотосові стопи. Вона відчуває мою присутність, але не вірить, що це правда. Одного дня моя мати Шачі пропонувала їжу Шалаграмі Вішну. Вона піднесла варений рис шалі, різні овочі, шпинат, карі з бананових квітів, смажену патолу з листям німба, нарізаний імбир з лимоном, а також йогурт, молоко, цукрову карамель та багато інших страв. Беручи тацю з їжею на коліна, мати заплакала, пригадуючи, як ці страви любив її Німай. Мати думала: «Німая тут нема. Хто це їстиме?» Вона поринула в думки про мене, і її очі наповнились сльозами. Коли вона думала так і плакала, я поквапився туди і все з'їв. Побачивши порожню тацю, вона втерла сльози. З подивом вона стала думати про те, хто з'їв усю їжу. Чому тарілка порожня? Чудувалась вона, недовірливо міркуючи, що Бал-Гопал не міг все з'їсти. Вона стала запитувати себе, чи накладала вона взагалі їжу на тацю. Тоді подумала, що, можливо, зайшла якась тварина і все з'їла. Вона думала: «Мабуть, випадково я нічого не наклала на тарілку». З такими думками вона пішла на кухню і перевірила горщики. Коли вона побачила, що всі горщики повні рису й овочів, як до того, в розумі її зародився сумнів, і вона все дивувалась. Все ще дивуючись, вона покликала Ішану, слугу, і попрохала очистити місце ще раз. Після того вона запропонувала Гопалі ще одну тарілку. Тепер щоразу, коли вона готує якісь смачні страви і хоче нагодувати мене, від надміру почуттів вона плаче. Зв'язаний її любов'ю, я приходжу туди їсти, що вона готує. Серце матері це все знає, і вона відчуває щастя, але зовні цього не визнає. Такий випадок був останнього дня Віджая Дашамі. Можеш запитати її про той випадок, щоб вона повірила, що я справді до неї приходжу. Описуючи це все Шрі Чайтанья Махапрабху, трохи розхвилювався. Але щоб попрощатись з рештою відданих, він опанував себе. Далі Шрі Чайтанья Махапрабху сказав дуже приємні слова Рагаві Пандіту. Він сказав: «Я тобі зобов'язаний за твою чисту любов до мене». Далі Шрі Чайтанья Махапрабху став усім розповідати: «Послухайте лише про чисте віддане служіння, яке виконує для Крішни Рагав Пандіт. Служіння Рагави Пандіта найвищою мірою чисте і довершене». Не буду згадувати за інші значущі випадки, послухайте хоча б про те, як він пропонує кокоси. Кокоси продають по 5 ганд кожен. Хоча він і сам має сотні дерев та мільйони плодів, все одно він прислухається до всіляких розмов, прагнучи дізнатись, де можна дістати солодкі кокоси.
З великими зусиллями він дістає кокоси, що ростуть за 30 кілометрів від нього, даючи за кожен плід по 4 пани. Щодня він розщеплює 5 чи 7 кокосів і тримає їх у воді, щоб вони були холодні. В час підношення боги він надрізає ці кокоси і очищає. Він робить у них вгорі дірки і пропонує Господу Крішні. Господь Крішна випиває сік із цих кокосів і подеколи залишає їх порожніми. Іноді кокоси лишаються наповнені соком. Коли Рагав Пандіт бачить, що сік з кокосів випито, він дуже задоволений. Він тоді розбиває ці кокоси, вибирає звідти м'якуш і накладає на іншу тарілку. Запропонувавши м'якуш, він медитує за дверима храму. Тим часом Господь Крішна з'їдає м'якуш і залишає порожню тарілку. Іноді, з'ївши м'якуш, Крішна знову наповнює тарілку новим м'якушем. Так віра Рагави Пандіта посилюється, і він поринає в океан любові. Якось одного дня слуга належно очистив 10 кокосових горіхів і приніс, щоб пропонувати їх божеству. Коли слуга приніс кокоси, часу на підношення лишалось обмаль, бо вже було пізно. Тримаючи посудину з кокосами, слуга зупинився біля дверей. Тут Рагав Пандіт побачив, що слуга зачепив рукою одвірка, а тоді доторкнувся тією самою рукою до кокосів. Рагав Пандіт сказав: «Через ці двері постійно заходять і виходять люди, пил з їхніх стіп піднімається в повітря і осідає на стелі. Торкнувшись одвірка, ти потім доторкнувся до кокосів. Тепер їх вже не можна пропонувати Крішні, бо вони осквернені». Пояснення. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур зазначає, що Рагав Пандіт не був просто хворим на манію чистоти. Він не належав до матеріального світу. Якщо хтось на низькому рівні свідомості визнає щось за духовне, коли насправді воно матеріальне, це називають Бхаума Іджія Дгіх. Рагав Пандіт – це вічний слуга Крішни, і він усе бачив у зв'язку зі служінням Господу. Він був постійно занурений у трансцендентні думки про те, як завжди і в усьому служити Крішні. Іноді неофіти, віддані на нижчому рівні, намагаються наслідувати Рагава Пандіта, залишаючись у царині матеріальної чистоти і нечистоти. Таке наслідування нікому не допоможе. Як пояснено в читанні Чаритамриті Антяліла 4.174, Бхадра Бхадра Вастугяна Нагіка Пракріте. На трансцендентному рівні немає вищого і нижчого, чистого і нечистого. На матеріальному рівні розрізняють хороше і погане, але на духовному рівні все має одну і ту саму природу. Двайте бадра бадрагян саба мано дхарма ей бала ей манда ей саба брама. Всі поняття про хороше і погане в матеріальному світі – це омоглядні вигадки. Тому казати «це добре, а це погано» – завжди помилка. Читання Чаритамрита, Антя 4.176. 84. Ета болі пола пеле прачіра лангія, ой че павітра према сева джагата дженія. Так служить Рагав Пандіт. Він не взяв ті кокоси, а викинув їх через мур. Його служіння засноване тільки на чистій, бездомісній любові і завойовує весь світ. Після того Рагав Пандіт сказав узяти інші кокоси, очистити і розколоти, а тоді зосереджено запропонував їх божеству. Так він дістає з віддалених селищ чудові банани, манго, апельсини, джекфрут і всякі інші першокласні фрукти, про які тільки чує. Усі ці фрукти збирають у віддалених місцях, і він купує їх за високу ціну. Якнайуважніше і якнайакуратніше обчистивши, Рагав Пандіт пропонує їх божеству. Так Рагав Пандіт дуже старанно готує шпинат, інші овочі, редиску, фрукти, дроблений рис, мелений рис і солодощі. Коржі, солодкий рис, згущене молоко і все інше він готує якнайстаранніше. І умови готування дуже чисті, щоб їжа виходила першокласна і смачна. Рагав Пандіт також пропонує різні гострі приправи, як оце кашамді.
Він пропонує різні парфуми, вбрання та оздоби, добираючи з усього найліпше. Так Рагав Пандіт у незрівнянний спосіб служить Господу. Всім дуже приємно просто бачити його. 92. Сказавши це, Шичатані Магапрабу милостиво обійняв Рагаву Пандіта. Так само Господь вшанував і всіх інших відданих, прощаючись із ними. Шивананді Сені Господь з повагою сказав: «Гарно дбай про Васудеву Датту». Васудев Датта дуже щедрий. Щодня він витрачає весь прибуток, який дістає. Він не залишає собі нічого. Васудев Датта сімейний чоловік, тож йому треба заощаджувати якісь гроші. Він цього не робить, і через це йому дуже важко підтримувати свою сім'ю. Будь ласка, подбай про сімейні справи Васудеви Датти. Стань його розпорядником і влаштовуй все як слід. Пояснення. Васудев Датта і Шивананда Сен жили в одній околиці, що нині зветься Кумарагатта чи Галісагар. Приходь щороку сюди і приводь із собою всіх моїх відданих на свято Гундічі. Також я прошу, щоб ти забезпечував їх усім потрібним для життя. Тоді Господь з великою повагою запросив усіх жителів Кулінаграми, попрохавши приходити щороку і приносити шовкове мотуздя, щоб під час свята Радхаятри переносити Господа Джаганнату. 99. Гунараджа канна койла Срі Кришна піджай таха ека вак'я танра аче премамай. Шичатані Магапрабу зауважив: житель Кулінаграми Гунарадж Кан написав книжку «Срі Кришна Віджая», одне речення в якій відкриває екстатичну любов автора до Кришни. Пояснення. «Срі Кришна Віджая» – це збірник віршів, який вважають за першу книжку поезій, написану на бенгалі. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур каже, що книжку почато 1395 року Шакабди, 1473 року, і завершено через 7 років, 1402 року Шакабди. Книжку написано простою мовою, і навіть напівосвіченим бенгальським чоловікам та жінкам читати її дуже легко. Навіть звичайні люди, що ледве знають абетку, можуть читати і розуміти цю книжку. Її мова не рясніє літературними оздобами, і поезія іноді дещо ріже вухо. За бенгальським сонетним розміром кожен рядок має містити 14 складів, але там в рядку іноді трапляється 16, 12 або 13 складів. Багато слів, вживаних у ті дні, зрозумілі тільки місцевим жителям. Однак ця книжка донині має таку популярність, що без неї не обходиться жодна книгарня. Це дуже цінна книжка для тих, хто цікавиться розвитком свідомості Кришни. Шігонарадж Кан – це один із найпіднесеніших вайшнавів. Він переклав 10-ту і 11-ту пісні Шрімад Бхагаватам зрозумілою для звичайних людей мовою. Книжка Шрі Кришна Віджая заслужила високої похвали Срі Чайтані Махапрабу і дуже цінна для всіх вайшнавів. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур подає генеалогічне дерево і родинну історію Гунараджі Кана. Коли бенгальський імператор Аді Шура прийшов з Канікубджі, тобто Каноджа, він привів з собою 5 браманів і 5 каяст. Цар повинен мати свій почет, і тому царя супроводжували брамани, щоб допомагати йому в духовних питаннях. Щоб виконувати інші послуги, його супроводжували також каясти. У північній Індії каяст вважають за шудр, але в Бенгалії каяст зараховують до вищих каст. Насправді каясти прийшли до Бенгалії з північної Індії, головно з Канякубджі, тобто Каноджа. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур каже, що каясти з Канякубджі належали до вищих щаблів суспільства. Серед них вирізнявся Дашарат Васу, і серед його нащадків у 13-му колінні був Гунараджа Кан. Його справжнє ім'я – Маладгара Васу, а титул Кан йому дав імператор Бенгалії. Відтак він став відомий як Гунараджа Кан. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур подає таку генеалогію Гунараджі Кана. 1. Дашарат Васу, 2. Кушала, 3. Шубашанкар, 4. Гамса, 5. Шактирам, Баганда, Муктирам, Майнагар та Аланкар, Бангаджа. 6. Дамодара, 7. Анантарама, 8. Гунінаяка і Вінанаяка. У 12-му поколінні був Бхагіратха, а в 13-му Маладгара Васу або Гунараджа Кан.
Шрі Гунараджкан мав 14 синів, з яких другий Лакшмінат Васу одержав титул Сатяраджкан. Його сином був Шрі Рамананда Васу. Отже, Рамананда Васу належав до 15-го покоління. Гунараджкан був дуже відома і заможна людина. Донині збереглись його палац, фортеця і храми, і за ними можна впевнено зробити висновок, що Гунараджкан був дуже визначна особистість. Шрі Гунараджкан не звертав жодної уваги на штучні поняття про аристократичність, які запровадив Баллал Сен. 100. Нанданандан Кришна Мора Прананата Ейва Кевікаїну Тангра Вам Шергатта. Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: Кришна, син Нанди Махараджі, моє життя і душа. Цими словами я повністю проданий в руки нащадків Гунараджі Кана. Пояснення. Весь вірш, про який тут йдеться, звучить так. Ека бабе банда горі джолакорі гата нанда нандан Кришна мора прананата. Зі складеними руками я підношу молитву Кришні, синові Нанди Махараджі, суті мого життя. 101. Томар кіката, томар грамера кукур, сей мора прія ання джанара гудур. Що вже казати за вас, якщо навіть собака з вашого селища дуже дорогий мені? Що вже тоді казати за інших? 102. Тобе рамананда ор, саття раджакан, прабора чараники чукойла ніведан. Тоді Рамананда Васу і Сатираджкан смиренно звернулись до лотосових стіп Шрі Чайтанья Махапрабху з запитанням. Грігаста вішай амікі мора садгане, срі мукке агякору прабу ніведі чаране. Сатираджкан сказав: Дорогий Господи, я сімейний чоловік і матеріалістична людина, і тому не знаю, що мені робити, щоб розвиватись духовно. Я молюсь до твоїх лотосових стіп і прошу тебе настановити мене. Прабу Коген Кришна Сейва Вайшна Васеван Нірантара Коро Кришна Нама Санкіртан. Шрі Чайтанья Махапрабху відповів: Ти повинен постійно повторювати святе ім'я Господа Кришни. Коли є нагода, служи Кришні та його відданим вайшнавам. 105. На це Сатяраджкан сказав: Як мені розпізнати вайшнава? Скажи, будь ласка, хто є вайшнав? Які його загальні ознаки? 106. Прабукоге джанра мукке суніекбар Кришна намасей пуджа срешта сабакар. Шрі Чайтанья Махапрабху відповів: Якщо хтось повторив святе ім'я Кришни хоча б раз, він гідний шани і є найвищий з людей. Пояснення. Шіла Бхактисіддханта Сарасваті Такур каже, що якщо людина хоча б раз просто повторила святе ім'я Кришни, вона відразу стає досконала і її слід шанувати як вайшнава. Це підтверджує Шіла Рупа Госвамі в Упадешамриті 5. Кришнетті ясья гіритам манасадрієта. З такою вірою в святе ім'я можна почати життя в свідомості Кришни. Але звичайна людина не може повторити святе ім'я Кришни з такою вірою. Треба зрозуміти, що святе ім'я Кришни тотожне верховному Богові особі, самій трансцендентності. Падма Пурана проголошує: святе ім'я Кришни тотожне Кришні і схоже на самоцвіт Чінтамані, філософський камінь. Втілене в звуці ім'я Кришни довершено трансцендентне і вічно вільне від матеріальної скверни. Отже, слід зрозуміти, що ім'я Кришна і сам Кришна тотожні. З такою вірою треба повторювати святе ім'я далі. На рівні неофіта неможливо зрозуміти, що становить діяльність чистого безкорисливого відданого. Однак, коли неофіт береться до відданого служіння, надто ж до поклоніння божествам і виконує накази авторитетного духовного вчителя, він чистий відданий. Всі можуть отримати користь, слухаючи від такого відданого про свідомість Кришни, і поступово очиститись. Іншими словами, кожен відданий, який вірить, що святе ім'я Господа тотожне з Господом, є чистим відданим, навіть якщо перебуває на рівні неофіта.
Спілкуючись із ним, інші також можуть стати вайшнавами. Матеріалістичним відданим вважають того, хто просто з вірою поклоняється божеству Гарі, але не виявляє належної шани відданим та іншим людям. Це сказано у Шрімад-Бхагаватам 11.2.47. Арчаями вагарає пуджам я срадає гати натадбактешу чан'єшу сабакта пракрита смрита. Але навіть спілкуючись із таким відданим неофітом, можна також стати відданим. Даючи настанови Санатані Госвамі, Господь Чайтанья сказав: «Срадаван джан гой бакти адикарі уттамадям канішта шаданусарі джагар комал шадаса канішта джан краме краме тенго бакта гой бе уттам раді према таратам є бакта таратам». Той, хто розвинув тверду віру, створив передумови для свого розвитку свідомості Кришни. Залежно від віри відданих поділяють на відданих першого класу, другого класу та неофітів. Той, хто має тільки початкову віру, зветься каніштадікарі – неофіт. Однак неофіт може стати піднесеним відданим, якщо неухильно дотримується приписів, які встановлює духовний вчитель. Отже, судити про те, хто мадімадікарі, а хто утамадікарі, можна саме на підставі того, яку віру має відданий. Читання Чарітамрита, Мад'я, 22, 64, 69 і 71. З цього випливає, що навіть відданий неофіт вищий за Карміта Г'яні, тому що має повну віру в повторення святого імені Господа. Карміча Г'яні, низького рівня чи високого, не має віри в Господа Вішну, його святе ім'я та віддане служіння йому. Можна бути дуже релігійним і мати великий релігійний досвід, але без навичок відданого служіння ці досягнення дуже неістотні, якщо дивитись з трансцендентного рівня. Навіть неофіт відданий, що поклоняється божеству згідно з приписами, які встановлює духовний вчитель, перебуває у становищі вищому проти корисливого трудівника чи умоглядного філософа. 107. Ека Кришна наме коре сарва папакой нававіда бакті пурна намагойте гой. Просто один раз повторивши святе ім'я Кришни, людина звільняється від усіх наслідків гріховного життя. Просто повторюючи святе ім'я, можна прийти до досконалості 9 методів відданого служіння. Пояснення. 9 різновидів відданого служіння згадано у Шрімад-Бхагаватам 7.5.23.24. Шаванам кіртанам вішно смаранам падасеванам арчанам ванданам дасям сак'ям атманіведанам іти пумсарпіта вішно бакті щенна валакшана крієта бхагаваття дхатан маннідіта муттамам. Складові цього методу такі: слухати святе ім'я, слухати про образ Господа, його розваги, якості та оточення, прославляти і пам'ятати їх, виконувати служіння відповідно до часу, місця та особи виконавця, поклонятись божеству, підносити молитви, завжди вважати себе за вічного слугу Кришни, встановлювати з ним дружні стосунки і все йому присвячувати. Ці 9 складових відданого служіння, присвячених безпосередньо Кришні, становлять найвище досягнення в житті. Такий присуд явлених писань. Що стосується до того, що можна звільнитись від усіх гріхів, повторивши святе ім'я Кришни один раз, це означає, що святе ім'я треба повторити без жодних образ. Тоді досить повторити ім'я Господа один раз. І це звільнить живу істоту від наслідків усіх її гріхів. Той, хто повторює святе ім'я Господа без образ, посідає дуже високе становище і гідне поклоніння. Насправді, досконалості всіх 9 методів відданого служіння, що починаються з шраванам і кіртанам, можна досягнути відразу, якщо просто без образ повторити святе ім'я Господа. З цього приводу Шріла Джіва Госвамі пише у своїй Бхакті Сандарбзі 173. Яддяпі ан'я бхакті калав картав'я тада кіртанак'я бхакті сам йогінайва. Серед 9 методів відданого служіння кіртанам має особливу вагу. Тому Шріла Джіва Госвамі повчає, що треба практикувати і інші методи, як оце арчана, вандана, дася і сак'я, але перед тим і після того, як до них вдаватися, треба співати святе ім'я. Таку систему ми й запровадили в усіх наших храмах.
Перед усіма діями відданого служіння – арчаною, араті, підношенням боги, вдяганням і прикрашанням божеств, і після них віддані повторюють і співають святе ім'я Господа. Гарі Кришна, Гарі Кришна, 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 Гарі Гарі, Гарі Рама, Гарі Рама, Рама Рама, Гарі Гарі. 108. Дикша пурашчар'я віді апекка накаре, джіга спарше аджандале сабаре удгаре. Не конче навіть отримувати посвяту чи проходити через підготовчі обряди, що передують посвяті. Треба просто промовляти губами святе ім'я. Так може звільнитись навіть людина з найнижчого класу – чандала. Пояснення. Шіла Джіва Госвамі пояснює дікшу у своїй Бхакті Сандарбзі 283. Дів'ям г'янам ятодад'ят кур'ят папасья санкшаям тасмаддикшеті сапрокта дешікай статва ковідай. Дікша – це спосіб пробудити трансцендентне знання і знищити всі наслідки гріховної діяльності. Вчені-дослідники явлених писань називають цей процес дікшею. Регулівні приписи дікші пояснено в Гарі Бхакті Віласі 2.3.4 та Бхакті Сандарбзі 283. Двіджанам анупетанам свакарма дя янадишу ятадикару настіга сячопана янадану татхатра дікшитанам ту мантра деварчанадишу надикарустята кур'ядатманам сівасамстутам. Навіть той, хто народився в родині браманів, не може виконувати ведичних ритуалів, не отримавши посвяти і священного шнура. Навіть народившись у браманській родині, людина стає браманою тільки після посвяти і церемонії вручення священного шнура. Не отримавши браманічної посвяти, людина не може як слід поклонятись святому імені. Згідно з вайшнавськими приписами, треба отримати браманічну посвяту. Гарі Бхакті Віласа 2.6 наводить таку настанову з Вішну Ямали. Адікшитасья вамору критам сарвам нірартакам пасуйоним авапнуті дикша віра гітоджана. Якщо людина не отримала від авторитетного духовного вчителя посвяти, все її віддане служіння марне. Той, хто не дістав належної посвяти, може знову опуститись до тваринних видів життя. Далі Гарі Бхакті Віласа 2.10 наводить ще одну цитату. Ато гурум пранам'яйвам сарвасам вінівед'яча грігнеяд вайшнавам мантрам дікша пурвам віданата. Обов'язок кожної людини – віддатись авторитетному духовному вчителю. Віддавши йому все – тіло, розум та інтелект – треба отримати від нього вайшнавську посвяту. Бхакті Сандарба 298 наводить таку цитату з Таттва Сагари. Ята канчана там ятік Камсям раса віданата, татадикша віданена твіджатвам, джаятендрінам. В алхімічній реакції бронзу за допомогою ртуті можна перетворити на золото. Так само, коли людина належним чином дістає посвяту, вона може здобути якості брамани. Гарі Бхакті Віласа 17.11.12, обговорюючи процедури пурашчар'ї, наводить подальші вірші з Агастія Самхіти. Пуджа трай каліки нітям джапастарпанамєва ча хомо брамана буктіща пурашчаранам учяте гурур лабдася мантрася прасадена ятавіді панчангопасана сіддхай пурашчай тадвідіяте. Треба вранці, у півдні і ввечері поклонятись божеству, повторювати мантру Гарі Кришна, робити узливання, проводити вогняне жертвопринесення і годувати браманів. Ці п'ять дій складають пурашчар'ю. Щоб, отримавши посвяту від духовного вчителя, досягнути повного успіху, треба спочатку пройти через ці методи пурашчар'ї. Слово «пурага» означає «перед», а «чар'я» означає «діяльність». Ці методи потрібно практикувати, і тому в Міжнародному товаристві свідомості Кришни ми не даємо учням посвяту відразу. Спочатку кандидат на посвяту повинен півроку відвідувати араті і лекції за шастрами, дотримуватись регулівних засад і спілкуватися з іншими відданими. Коли людина успішно виконує пурашчар'я відгі, вона отримує від президента місцевого храму рекомендацію на посвяту. Посвяту не може отримати випадкова людина, яка не відповідає певним вимогам. Коли людина піднімається на ще вищий рівень, щодня повторюючи
16 кіл мантри Гарі Кришна, дотримуючись регулівних засад і відвідуючи лекції, через півроку вона отримує священний шнур – визнання браманічного статусу. У Гарі Бхакті Віласі 17.4.5.7 сказано: Вінаєна насідасян мантроварша шатарапі критенаї налабати садакуванчитам палам порашчарана сампанно мантрогі паладаяка ата порашкриям курят мантри від сідікангшая порашкрия гі мантранам прадханам вірямучете вір'яхінаята дехі сарвакармасунакшама порашчарана гінохі тата мантра пракіртіта. Початок цитати. Не виконавши порашчар'ї, неможливо досягнути досконалості, навіть якщо повторювати мантру сотні років. Але той, хто пройшов через процес порашчар'я відді, може досягнути успіху дуже легко. Щоб посвята була досконала, треба спочатку виконати порашчар'ю. Метод порашчар'ї – це життєва сила, яка дарує успіх у повторенні мантри. Без життєвої сили неможливо досягнути нічого. Так само без життєвої сили порашчар'явідгі неможливо досягнути досконалості в повторенні якої завгодно мантри. Кінець цитати. У Бхакті Сандарбзі 283.84 Шіла Джіва Госамі так говорить про важливість поклоніння божеству і посвяти дікші. Початок цитати. Згідно з Шімад Бхагаватом, поклонятись божеству не конче потрібно і так само не конче дотримуватись певних приписів Панчаратри та інших писань. Бхагаватам проголошує, що навіть не поклоняючись божеству, можна увінчати людське життя довершеним успіхом за допомогою будь-якого іншого методу відданого служіння, наприклад, смиренно віддавши себе до стіп Господа під його захист. Однак вайшнави, що йдуть шляхом Шрі Наради та його послідовників, намагаються встановити особисті стосунки з Господом, здобуваючи милість авторитетного духовного вчителя через посвяту, і після посвяти, віддані в цій традиції, зобов'язані почати поклонятись божеству. Хоча поклоніння божеству не є суттю відданого служіння, більшість кандидатів на віддане служіння так зумовлені матеріально, що їм потрібно вдатись до цієї діяльності. Взявши до уваги стан їхнього тіла та розуму, з'ясуємо, що характер їхній не бездоганний, а розум збуджений. Тому для того, щоб очистити їх від такої матеріальної зумовленості, великий мудрець Нарада та інші в різні часи рекомендували різні правила поклоніння божеству. Кінець цитати. У Рамарчана Чандриці щодо цього сказано: Вінаєва дикшам віпрендра порасчар'ям вінаєва гі вінаєва нєсавідіна джапаматри насідіда. О, найліпший з браманів, навіть без посвяти, попереднього очищення чи прийняття зреченого ступеню, можна досягнути досконалості відданого служіння, просто повторюючи святе ім'я Господа. Іншими словами, повторення Магамантри Гарі Кришна має таку велику силу, що не залежить від формальної посвяти. Але якщо людина дістає посвяту і виконує панчаратра відгі, поклоніння божеству, то в неї дуже скоро пробудеться свідомість Кришни, і її ототожненню з матеріальним світом прийде край. Чим більше людина звільняється від ототожнення себе з матерією, тим більше вона може усвідомити якісну єдність душі і верховної душі. Тоді, втвердившись на абсолютному рівні, можна зрозуміти, що святе ім'я Господа і сам Господь тотожні. На цьому рівні розуміння людина ніколи не зрівняє святе ім'я Господа, мантру Гарі Кришна, з жодним матеріальним звуком. Людина, яка вважає Магамантру Гарі Кришна за матеріальну звукову вібрацію, падає зі свого становища. Треба поклонятись святому імені Господа і повторювати його, вважаючи, що це сам Господь. Тому треба, як належить, згідно з приписами явлених писань і під проводом авторитетного духовного вчителя, отримати посвяту. Хоча повторювати святе ім'я корисно і для зумовленої душі, і для звільненої, особливо корисно це для душі зумовленої, бо це її звільнює. Коли людина, що повторює святе ім'я, звільняється, вона досягає найвищої досконалості, повертаючись додому до Верховного Бога. Як сказано в Шрі Чайтанья Чарітамриті,
Аді 7.73. Кришна мантра гойте, гобе сансара мочан, Кришна намагойте, пабе Кришне рачаран. Просто повторюючи святе ім'я Кришни, можна визволитись із матеріального існування. Воістину, той, хто просто повторює магамантру Гаре Кришна, дістане змогу побачити лотосові стопи Господа. Повторення святого імені без образ не залежить від посвяти. Хоча посвята може залежати від Пурашчар'ї чи Пурашчарани, саме повторення святого імені не залежить від Пурашчар'я Віді приписів. Якщо людина повторить святе ім'я хоча б один раз без жодної образи, вона досягне повного успіху. При повторенні святого імені повинен працювати язик. Просто повторивши святе ім'я, людина відразу ж звільняється. Язик можна опанувати за допомогою служіння – севонмукха джіва. Той, хто використовує свій язик на те, щоб смакувати матеріальні речі, а також обговорювати їх, не може використати його для усвідомлення абсолюту. Атах срі Кришна намаді набавет граг'ям індріяй, севон мукехи джігвадао своям ева спурат'яда. Грубими матеріальними чуттями неможливо збагнути трансцендентне святе ім'я Господа чи його образ, діяння та розваги. Однак, коли людина по-справжньому береться до відданого служіння, використовуючи для цього свій язик, Господь являє себе сам. У читанні Чаритамриті Мад'я 17.134 сказано «Атаєва Кришнера намадиха віласа пракритендрія грахеноге хоясва пракаса». Тупими матеріальними чуттями неможливо зрозуміти святе ім'я Кришни, його тіло та його розваги, бо їхній прояв не залежить ні від чого. 109. Анушанга пале коре сансаре ракай, читта акаршія корай, Кришне премодай. Повторюючи святе ім'я Господа, людина звільняється від рабства матеріальної діяльності. Після цього вона сильно приваблюється до Кришни і так пробуджується її приспана любов до Кришни. 110. А Кришти крита чита сам сумана сам учаттанам чам хасам а чам дала маму калока сулабо васяща мукти срия нодикшам нача садкриям нача пура старям манаг ікшате мантро ям расана спригейва палати срі Кришна наматмака. Святе ім'я Господа Кришни приваблює численних святих і великодушних людей. Воно знищує наслідки всіх гріхів і має таку силу, що, за винятком німих, які не можуть його повторювати, воно легкодоступне для всіх, навіть для найнижчих із людей чандалів. Святе ім'я Кришни – це повелитель багатства звільнення, і воно тотожне з Кришною. Коли людина просто повторює язиком святе ім'я – це відразу дає наслідки. Повторення святого імені не залежить від посвяти, добродійних вчинків чи підготовчих дій Пурашчар'ї, що зазвичай виконують перед посвятою. Святе ім'я не чекає ні на які з цих дій. Воно самодостатнє. Пояснення. Цей вірш можна знайти у Пад'явалі 29, антології віршів, яку уклав Шіла Рупа Госвамі. 111. Атаєва джанра муке ека Кришнанам сейто вайшнав коріхатан харасаман. І, закінчивши читання Магапрабу, порадую. Того, хто повторює мантру Гарі Кришна, слід вважати за вайшнава. Тому ви повинні ставитись до нього з усією повагою. Пояснення. В Упадешамриті Шіла Рупа Госвамі каже Кришнаєті яссі гірітам манасадрієта дикшастичет пранатибіща баджантамішам. Піднесений відданий повинен шанувати того, хто отримав посвяту від авторитетного духовного вчителя і перебуває на трансцендентному рівні, з вірою повторюючи святе ім'я і поклоняючись йому, а також виконуючи настанови духовного вчителя. Шіла Бхактівно Такур зазначає, що настанова служити вайшнавам особливо важлива для сімейних людей.
дістав Вайшнав посвяту чи ні, не повинно визначати ставлення до нього. Можна мати посвяту, але бути забрудненим філософією майявади, тоді як інша людина, що повторює святе ім'я без образ, буде вільна від цієї скверни. Вайшнав, який отримав належним чином посвяту, може бути недосконалим, тоді як той, хто повторює святе ім'я без образ, в цьому досконалий. Хоча зовні він може виглядати неофітом, його треба вважати чистим, безкорисливим вайшнавом, і обов'язок сімейної людини – виявляти шану до такого чистого вайшнава. Така настанова Шрі Чайтанні Магапрабу. Далі Шрі Чайтанні Магапрабу присвятив свою увагу Мукундідасі, Рагунандані та Шрі Нарагарі, трьом жителям селища Канда. 113. Шрі Чайтанні Магапрабу, син матері Шачі, запитав Мукундудасу: «Ти батько, а Рагунандан – це твій син?» «Так? Чи батько Шіла Рагунандан, а ти його син? Будь ласка, скажи, як насправді, щоб мої сумніви розсіялись?» Мукунда відповів: «Рагунандан – мій батько, а я його син. Такий мій присуд. Всі ми розвинули відданість Крішні завдяки Рагунандані. Тому про мене він мій батько». Почувши таке розсудливе судження Мукунди, Шрі Чайтанні Магапрабу підтвердив це, кажучи: «Так, це правильно. Той, хто пробуджує свідомість Крішне, безперечно, духовний вчитель». 118. Розмовляючи про велич своїх відданих, Шрі Чайтанні Магапрабу відчував велике щастя. Коли він говорив про їхню велич, в нього немовби з'являлось 5 облич. 119. Шрі Чайтанні Магапрабу став розповідати всім своїм відданим: «Послухайте, будь ласка, про любов Мукунди до Верховного Бога. Його любов дуже глибока і чиста, і її можна порівняти тільки до очищеного золота. На сторонній погляд Мукунда Дас здається царським лікарем, що служить урядовцям. Але в серці він має глибоку любов до Крішни. Хто може пізнати його любов?» Пояснення. Якщо Шрі Чайтанні Магапрабу не відкриє істину, нікому не визначити, хто насправді великий відданий і слуга Господа. Тому в читанні Чарітамріті, Мад'я 23.39, сказано: «Тангра бак'я крія мудра біг'єга набуджай». Навіть найдосконаліший і найобізнаніший вчений не може збагнути діяльності вайшнава. Вайшнав може служити в уряді чи мати якусь звичайну професію, і зовні його становище ніхто не знатиме. Однак всередині він може бути Ніттясіда Вайшнав, вічно звільнений Вайшнав. Зовні Мукунда Дас був царський лікар, але всередині він був окрасою звільнених відданих Парамахамс. Шрі Чайтанні Магапрабу прекрасно знав це, але звичайні люди цього не розуміли, тому що дії та задуми Вайшнава незбагненні для звичайної людини. Однак Шрі Чайтанні Магапрабу та його представники досконало розуміють відданого, навіть якщо зовні відданий вдає звичайного сім'янина чи бізнесмена. 121. Екадін млечараджар учатунгіте чікіцарабаткоге тангара агрейте. Одного дня Мукунда Дас, царський лікар, сидів з мусульманським царем на високому помості і давав царю лікарські поради. Коли цар і Мукунда Дас розмовляли, слуга приніс віяло з павичевих пер, щоб прикрити голову царя від сонця. Для цього він підняв віяло над головою царя. Просто побачивши віяло з павичевих пер, Мукунда Дас поринув у екстаз любові до Верховного Бога і впав з високого помосту на землю. Цар, злякавшись, що царський лікар вбився, сам опустився з помосту і привів його до тями. Коли цар запитав Мукунду: «Де тобі болить?» Мукунда відповів: «Сильно ніде не болить». Тоді цар запитав: «Мукунду, чому ти впав?» Мукунда відповів: «Дорогий царю, я хворий на недугу, подібно до епілепсії». Маючи надзвичайно гострий інтелект, цар усе зрозумів. Він визначив, що Мукунда – найнезвичайніша піднесена звільнена особа. Рагунандан постійно служить Господові Кришні в храмі. Біля входу в храм є ставок, а над ним росте дерево кадамба.
яке щодня дає дві квітки для служіння Кришні. Ши Чайтанья Махапрабху знову м'яко звернувся до Мукунди. Твій обов'язок – заробляти матеріальне і духовне багатство. 131. А обов'язок Рагунандани – постійно служити Господові Кришні. Він не бажає нічого іншого, крім служіння Господові Кришні. Далі Ши Чайтанья Махапрабху наказав Нарахарі. Я хочу, щоб ти залишився тут з моїми відданими. Ось такі для вас трьох обов'язки в служінні Господові. Пояснення. Трьом різним людям Ши Чайтанья Махапрабху визначив три різних обов'язки. Мукунда повинен був заробляти гроші і дотримуватись релігійних засад. Нарагарі повинен був залишитися з господніми відданими, а Рагунандан повинен був служити Господові в храмі. Так, один поклоняється в храмі, інший заробляє гроші, чесно виконуючи свої професійні обов'язки, а ще інший проповідує свідомість Кришни разом з іншими відданими. Зовні ці три різновиди служіння виглядають відмінними, але насправді це не так. Коли осереддям діяльності є Кришна або Ши Чайтанья Махапрабху, всі люди можуть виконувати кожен свою діяльність для служіння Господові. Такий присуд Ши Чайтанья Махапрабху. 133. Братам Саробамі Батачар'ї та Віддя Вачаспаті Ши Чайтанья Махапрабху зі своєї безпричинної милості дав подальші настанови. Ши Чайтанья Махапрабху сказав, за цієї епохи Калі Кришна проявляється у двох формах – у дереві та воді. Даючи зумовленим душам змогу споглядати дерево і омиватись у воді, він допомагає їм досягнути звільнення. 138. Дару Брахмарупе Саккат Срі Пурушоттам Багірати Гоя Сакшат Джалабрамасам. Господь Джаганат – це сам Верховний Господь у формі дерева, а річка Ганга – це сам Верховний Господь у формі води. Пояснення. Веди проголошують Сарвам Калвідам Брахма. Все є енергія Верховного Бога особи, Верховного Брахмана чи Парабрахмана. Парасья Брахмана Сакті Істатейда Макірам Джагат. Все є прояв енергії Верховного Брахмана. Енергія і джерело енергії тотожні. І тому насправді все є Кришна – Парам Брахма. У Бхагавадгіті 9.4 Господь Кришна підтверджує це. Моя датамідам сарвам джагада в'якта муртіна мацтані сарва бутані начагам тешваластіта. Мною в моїй непроявленій формі пронизаний весь усесвіт. Всі істоти в мені, але я не в них. У своїй безособистісній формі Кришна поширений у всьому Всесвіті. Все являє собою прояв енергії Господа. Отож, Господь може проявити себе через будь-яку з енергій. За цієї епохи Господь проявляється в дереві як Господь Джаганата і в воді як річка Ганга. Тому Ши Чайтанья Махапрабху наказав двом братам, Сарвабхоумі Бхаттачар'ї та Віддья Вачаспаті, поклонятись Господові Джаганатці і річці Ганзі. 136. Ти, Сарвабхоумі Бхаттачар'ї, повинен поклонятись Господу Джаганатці Пурушоттамі, а Вачаспаті повинен поклонятись матері Ганзі. Після того Ши Чайтанья Махапрабху обійняв Мурарі Гупту і став розповідати про його тверду віру у віддане служіння. Всі віддані прислухались до його слів. Ши Чайтанья Махапрабху сказав, «Колись я раз у раз підбивав Мурарі Гупту, спокушаючи його Господом Кришною. Я казав йому, «Дорогий Гупто, Господь Ши Кришна, Враджендра Кумар, це найвища солодка чарівність. Кришна – це верховний богособа, джерело всіх втілень і джерело всього сущого. Він – уособлення чистої трансцендентної любові і вмістище всієї насолоди». Сакала садгуна брінда ратна ратна кара відагда чатура діра разіка секар. Кришна – це вмістище всіх трансцендентних якостей. Він – наше родовище самоцвітів.
Він майстерний у всьому, дуже кмітливий і поміркований, і він являє собою найвище уособлення всіх трансцендентних смаків. Мадура чарітре Кришнер, мадура вілас, чатур'я вайдак декоре янгра ліла раз. Вдача його зачаровує, а солодкий опис його розваг тішить вухо. Насолоджуючись усіма своїми розвагами та настроями, він проявляє мудрий тям і бистрий розум. Нарешті я попрохав Мурарігупту: «Поклоняйся Кришні і віддайся під його захист. Поза служінням йому ніщо не може привабити розум». Такі слова він чув від мене знову і знову. Під моїм впливом напрям його думок дещо змінився. Кінець кінцем Мурарігупта відповів: «Я твій слуга і виконавець твоїх наказів. Я не маю незалежного існування». Після того Мурарігупта пішов додому і цілу ніч провів у думках про те, як він вже не буде спілкуватися з Рагунатою, господом Рамачандрою. Думаючи про це, він сильно розхвилювався. Врешті-решт Мурарігупта аж почав молитись до лотосових стіп господа Рамачандри. Він благав про те, щоб його смерть сталася цієї ночі, бо покинути служити лотосовим стопам Рагунати було понад його силу. Так Мурарігупта проплакав цілу ніч. Його неспокій ніяк не вщухав, тому до ранку він так і не зміг заснути. Вранці Мурарігупта прийшов до мене, схопивши мої стопи, і, плачучи, він звернувся зі смиренним благанням. Мурарігупта сказав: «Я продав свою голову лотосовим стопам Рагунати, і я не можу забрати її назад, бо це для мене надто боляче. Залишити служіння лотосовим стопам Рагунати понад мої сили. Водночас, якщо я цього не зроблю, я порушу твій наказ. Що мені робити?» Отож, Мурарігупта став благати мене: «Ти всемилостивий, тож, будь ласка, даруй мені цю милість, дозволь мені померти перед тобою, аби я припинив вагатись». Почувши це, я дуже зрадів. Я підняв Мурарігупту і обійняв його. Я сказав йому: «Хвала, хвала тобі, Мурарігупто! Твоє поклоніння непохитне. Навіть на моє прохання твій умонастрій не змінився». Саме таку любов та прив'язаність до лотосових стіп Господа повинен мати слуга, навіть якщо Господь захоче розлучитися з відданим. Відданий не може залишити притулок його лотосових стіп. Пояснення. Слово «прабху» чи «повелитель» означає, що відданий повинен постійно служити Господові. Первинний прабху – це Господь Шрі Кришна. Однак є багато відданих, які прив'язані до господа Рамачандри. І Мурарігупта – це яскравий приклад такої щирої відданості. Він так і не погодився покинути поклонятись господу Рамачандрі, навіть коли його попрохав про це Шрі Чайтанья Махапрабху. Така вірність відданого служіння, як сказано в Антьялілі Шрі Чайтанья Чаритамриті 4.46.47. Сей бактаданья єначаре праборачаран, сей прабуданья єначаре ніджаджан. Дурдайва севакджади джая ан'ястане, сей такорданья таре чуледарі ане. У нерозривних стосунках із Господом відданий не припиняє служити Господові за жодних обставин. Що ж до самого Господа? Якщо відданий надумав залишити Господа, Господь приводить його назад, тягнучи його за волосся. 155. Ей мада томар ништа джани баратаре, томаре аграха амі кайлум баре баре. Я знову і знову просив тебе перестати поклонятись Господу Рамачандрі і поклонятись Крішні, тому що хотів перевірити твою тверду віру у твого Господа. Отож, я привітав Мурарігупту, сказавши: «Насправді ти втілення Ханумана. Це означає, що ти вічний слуга господа Рамачандри. Чому ти повинен
залишати поклонятись Господу Рамачандрі та його лотосовим стопам. Ши Чайтанья Махапрабху додав: «Я ціную Мурарі Гупту як саме своє життя. Коли я чую про його смирення, це турбує мою душу». Далі Ши Чайтанья Махапрабху обійняв Васудеву Датту і почав розповідати про його велич, так ніби мав тисячу вуст. Коли Чайтанья Махапрабху став прославляти Васудеву Датту, той відразу зніяковів і засоромився. Торкнувшись до лотосових стіп Господа, він звернувся до Господа з проханням. Васудев Датта сказав Чайтанья Махапрабху: «Дорогий Господи, ти втілюєшся тільки для того, щоб звільнити всі зумовлені душі. Я маю одне прохання і благаю, щоб ти виконав його». Коріте самерта тумі гао, даямай тумі мані коро, табе анаясе гой. Господи, ти безумовно здатний зробити все, чого забажаєш. І ти по-справжньому милосердний. Якщо ти захочеш, ти можеш легко зробити що завгодно. Джівер дукка декі морагрідає біраре, сарва джівер, папа прабу дегоморе сіре. Господи, моє серце крається, коли я бачу, як страждають усі зумовлені душі. Тож я прохаю тебе, перенеси карму їхніх гріховних життів на мою голову. Джівер папалоя мої карм нарака бога, сакал джівер прабу гучав баварога. Дорогий Господи, нехай я вічно страждатиму в пекельних умовах, розплачуючись за всі гріхи усіх живих істот. Будь ласка, поклади край хворобі їхнього матеріального життя. Пояснення. Шіла Бхактисіддханта Сарасваті Такур дає наступний коментар до цього вірша. Християни в країнах Заходу вірять у те, що Ісус Христос, їхній духовний вчитель, з'явився для того, щоб забрати всі гріхи своїх учнів. Задля цього Господь Ісус Христос з'явився і відійшов. Але тут ми бачимо, що Шрі Васудев Датта Такур і Шрі Лагарідас Такур в мільйони разів піднесеніші навіть за Господа Ісуса Христа. Ісус Христос звільнив від усіх гріхів тільки своїх послідовників. Натомість Васудев Датта, як ми тут бачимо, готовий взяти гріхи всіх істот у Всесвіті. Отож, порівняно з Господом Ісусом Христом, становище Васудеви Дати в мільйони разів піднесеніше. Вайшнав такий великодушний, що готовий ризикувати всім, аби врятувати звільнені душі від матеріального існування. Шіла Васудев Дата Такур – це уособлена всесвітня любов, тому що він був готовий пожертвувати всім і повністю віддати себе на служіння Верховному Господеві. Шіла Васудев Дата добре знав, що Шрі Чайтанья Махапрабху – це первинний богособа, сама трансцендентність, вища за матеріальні поняття ілюзії та маї. Господь Ісус Христос, безперечно, зі своєї милості, забрав наслідки гріхів своїх послідовників. Але це не означає, що Він цілковито звільнив їх від лабет матеріального існування. Людина може звільнитись від гріхів один раз, але серед християн ведеться, висповідавшись у гріхах, чинити їх знову. Звільняючись від гріхів, а тоді роблячи їх знову, не вдасться здобути свободу від лабет матеріального існування. Звернувшись до лікаря, хворий виліковується, але через свої нечисті звички, коли виходить з лікарні, може заразитись знову. Так триває матеріальне існування. Шіла Васудев Датта хотів повністю звільнити зумовлені душі від матеріального існування, щоб вони не мали іншої нагоди грішити. Це значна відмінність між Шрілою Васудевою Датою і Господом Ісусом Христом. Отримати прощення за гріхи, а тоді робити ці самі гріхи знову – це велика образа. Така образа небезпечніша навіть за сам гріх. Васудев Дата був
такий великодушний, що попрохав Шрі Чайтаню Магапрабу перенести всі образи і гріхи на нього, щоб зумовлені душі могли очиститись і повернутись додому до Верховного Бога. Його молитва, безперечно, була вільна від лицемірства. Приклад Васудеви Дати унікальний не лише на землі, а й у цілому Всесвіті. Він виходить за межі розуміння корисливих трудівників чи розумувань світських філософів, перебуваючи під впливом ілюзії зовнішньої енергії і через обмаль знань, люди схильні заздрити одне одному і злитись одне на одного. Через це вони заплутуються в корисливій діяльності, а тоді намагаються вирватися із її пут умоглядними розумуваннями. Внаслідку не очищується ні кармі, ні г'яні. За висловом Шіли Бхактисіданти Такура, вони ку-кармі і ку-г'яні – кепські корисливі трудівники і кепські мислителі. Отож, маяваді і кармі слід звернути увагу на великодушного Васудеву Датту, що задля інших прагнув страждати в пекельних умовах. Не можна вважати Васудеву Датту світським філантропом чи доброчинцем. Не цікавило його і злиття з сяйвом брамана чи матеріальна честь і слава. Він набагато-набагато вищий за філантропів, філософів та корисливих трудівників. Він був найпіднесеніша особистість, яка коли-небудь проливала милість на зумовлені душі. Це не перебільшення його трансцендентних якостей, це досконала істина. Насправді, з Васудевою Датою не зрівнятись нікому. Як досконалий вайшнав, він завжди був парадукадукі, дуже засмучений стражданнями інших. Саме поява такого великого відданого очищує весь світ. Насправді, його трансцендентна присутність вінчає славою весь світ, а також усі зумовлені душі. Як засвідчує Наротам Дас Такур, Васудева Дата – це ідеальний відданий Шрі Чайтані Магапрабу. Горангіра сангігане ніття сіда корімане седжай праджендра сута пас. Того, хто виконує місію Шрі Чайтані Магапрабу, слід вважати вічно звільненим. Він трансцендентна особа і не належить до матеріального світу. Такий відданий, що намагається рятувати всіх істот, так само великодушний, як сам Шрі Чайтані Магапрабу. Намо Магавданняя Кришна Премапрадайте, Кришная Кришна Чайтання, Намне Гоура Твішей Намага. Така особа – справжній представник Шрі Чайтані Магапрабу, тому що її серце завжди сповнює співчуття до всіх зумовлених душ. 164. Коли Шрі Чайтані Магапрабу почув прохання Васудеви Дати, його серце розтануло. З очей у нього потекли сльози, і тіло затремтіло. З дрожем у голосі він сказав наступні слова. Томара вічітра наги тумі саккате праглад, томара упари Кришнейра сампура на прасад. Визнаючи Васудеву Дату як великого відданого, Господь сказав: такі слова зовсім не дивні в твоїх устах, бо ти – втілення Прохлади Магараджі. Можна побачити, що Господь Кришна дарував тобі всю свою милість, що до цього немає жодного сумніву. Кришна сей саття коре джей маге бриття, бриття ванча пурті віну, нагі ан'я криття. Все, що чистий відданий хоче від свого повелителя, Господь Кришна неодмінно дарує. Бо він не має іншого обов'язку, крім одного – виконувати бажання своїх відданих. Браманда джівертумі ванчілені стар, вінапапе богегабе сабараудар. Якщо ти хочеш порятунку всіх живих істот у Всесвіті, то всі вони можуть отримати звільнення навіть без того, щоб ти страждав за їхні гріхи. Асамарата нагі Кришна дари сарвабал, Тома кейва кене бунджайбе папапал. Кришна небесилий, він володіє всіма енергіями.
Навіщо йому змушувати тебе страждати за гріхи інших живих істот? Туміджан рагітаванча сейхойла вайшнав, вайшнавера баба Кришна дура коресав. Кожен, кому ти зичиш добра, відразу стає вайшнавом. А Кришна звільняє всіх вайшнавів від наслідків їхніх колишніх гріхів. Пояснення. Тут Шрі Чайтанья Махапрабху повідомив Васудеві Таті, що Кришна всемогутній, а тому здатний відразу ж звільнити від матеріального існування всі зумовлені душі. По суті, Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: ти бажаєш звільнення усіх живих істот без винятку. Ти палко зичиш їм добра, і я кажу, що досить просто твоєї молитви, щоб усі живі істоти у Всесвіті звільнились. Тобі не треба навіть брати на себе тягар їхніх гріхів. Тобі не треба страждати за їхнє гріховне життя. Кожен, на кого проливається твоя ласка, відразу стає вайшнавом. А Кришна звільняє всіх вайшнавів від наслідків їхніх колишніх гріхів. Кришна також обіцяє у Бхагавад-гіті 18.66: Сарва дхарман партяджа мам ейкам шаранам раджа ахам твам сарвапапебхьо мокшайшьямі машучага. Покинь усі різновиди релігії і просто віддайся мені. Я звільню тебе від усіх гріхів, не бійся. Коли людина повністю віддається Кришні, вона стає вайшнавом. У цьому вірші з Бхагавад-гіти Кришна обіцяє звільнити свого відданого від усіх наслідків гріховного життя. Повністю відданий вайшнав справді перебуває поза впливом матеріальної скверни. Це означає, що він не страждає від наслідків своїх попередніх праведних і неправедних дій. Не звільнившись від гріховного життя, неможливо стати вайшнавом. Іншими словами, якщо людина стала вайшнавом, то її гріховне життя, поза сумнівом, уже закінчилось. Згідно з Панапураною, апрарабда палам папам кутам біджам палон мукам крамейнайва праліта вішну бакті рататманам. У гріховному житті можна виділити різні стадії пробудження наслідків вчинених гріхів. Наслідки гріхів можуть бути готові ось-ось проявитись, палон мука, можуть бути далекими від пробудження, кута, а можуть бути в стані сімені, біджа. В будь-якому разі всі наслідки скоєних гріхів один по одному знищуються, коли людина береться до відданого служіння Господу Вішну. 170. Яствіндра гоупама тавіндра махосва карма бандхану рупа палабаджана матануті кармані нірдати кінту чабакті баджам говінда маді порушам тамахам баджамі. З великою шаною я схиляюсь перед первинним Богом-особою, Говіндою, що визначає страждання і насолоду істот відповідно до їхньої корисливої діяльності. Він робить це з усіма, від царя небес Індри аж до найменшої комахи Індрагопи. Той самий Богособа знищує кармічні наслідки діяльності того, хто береться до відданого служіння. Це цитата з Брамасамхіти 5.54. 171. Томарича матрегобе браманда мочан царвамукта коріте Кришнира найкі чушрам. Завдяки твоєму щирому бажанню всі живі істоти у Всесвіті будуть звільнені, бо для Кришни не становить жодних труднощів звільнити їх. Екаудумбара врікшелаге коріпале кодидже браманда басе біраджараджале. Як на дереві Удумбара вистигають мільйони плодів, так мільйони Всесвітів плавають на водах річки Віраджа. Пояснення. Віраджа – це річка, що відділяє матеріальний світ від духовного. По той бік Віраджі простягається сяйво Брамалоки і розкидаються незліченні планети Вайкунти. А по цей бік розміщений матеріальний світ. Слід розуміти, що цей бік річки Віраджа сповнений матеріальних планет, що плавають у причиновому океані. Назва Віраджа вказує на межове становище між духовним та матеріальним світами. Але сама річка Віраджа не підлягає матеріальній енергії,
Це означає, що вона вільна від трьох гун. Тара ека пала парі, джаді наштагай, тата пібрікшанагі, джанені джапа чай. Дерево Удумбара вкрите мільйонами плодів, тому якщо один з них впаде і зіпсується, дерево навіть не помітить втрати. Тайче ека брамманда джаді муктагой, табу алпагані кришнер мани нагілой. Так само, якщо один Всесвіт спорожніє через те, що живі істоти звільняться, для Кришни це дуже незначна подія. Він не вважає це чимось дуже серйозним. Анантайшвар'я Кришнер Вайкунта Дідам Тара Гаракай Каранабді Джаранам. Весь духовний світ сповнений безмежного багатства Кришни. І там є безліч планет Вайкунт. Причиновий океан оточує Вайкунталоку своїми водами. Тате басе маялоя ананта браманда, каракайте басе джейна рай пурна банда. Майя та її незліченні матеріальні всесвіти розміщені в цьому причиновому океані. Насправді майя скидається на горщик із гірчичними зернами, що плаває в цій воді. Тарай карай насе хані нагімані, айче еканда насе кришни ренагігані. Якщо одне з мільйонів гірчичних зерняток у горщику, що плаває на воді, загубиться, втрата зовсім непомітна. Так само, якщо загубиться один Всесвіт, для Господа Кришни це не має значення. Що вже казати за один Всесвіт зернятко? Навіть якщо будуть знищені всі Всесвіти і вся матеріальна енергія Майя, Кришна навіть не помітить втрати. Коріка мадену патір, чагі джайце маре, Шадайшвар'я паде Кришнер Майя кібакаре. Якщо власник мільйонів корів, що виконують бажання, втрачає одну козу, він навіть не вважає це за втрату. Кришна повністю володіє шістьма багатствами. Якщо буде знищена вся матеріальна енергія, що він втрачає? Пояснення. Шіла Бхактівінод також, роз'яснюючи вірші 171-179, каже, що зміст цих віршів дуже простий, але їхній смисл збагнути не так легко. Зазвичай зумовлені душі, коли їх зваблює матеріальна, зовнішня енергія, забувають Кришну. Тому їх називають Кришна-Багірмука, тими, хто втратив свої стосунки з Кришною. Коли така жива істота потрапляє до сфери матеріальної енергії, її посилають до якогось із безлічі матеріальних всесвітів, які матеріальна енергія створює для того, щоб дати зумовленій душі можливість виконати свої бажання в матеріальному світі. Дуже прагнучи насолоджуватись плодами своєї діяльності, зумовлені душі заплутуються в своїх матеріальних діях та наслідках цих дій. Внаслідку зумовлені душі пожинають плоди карми у вигляді насолод і страждань. Однак, якщо зумовлена душа розвиває свідомість Кришни, це повністю знищує карму її праведних і неправедних дій. Просто ставши відданим, людина звільняється від усіх наслідків карми. Так само зумовлена душа може досягнути звільнення і піднятись над наслідками карми просто за бажанням відданого. Так можуть отримати звільнення всі. І з цього випливає, що матеріальний світ існує або не існує, залежно від того, чого забажає відданий. Однак у кінцевому підсумку все залежить не від того, чого забажає відданий, а від волі Верховного Бога особи, що на своє бажання може повністю знищити матеріальне творіння. Для нього втрати немає. Власник мільйонів корів не зважає на втрату одної кози. Аналогічно Господь Кришна – це власник як матеріального, так і духовного всесвітів. Матеріальний світ становить лише одну четверту його твірної енергії. Якщо Господь на бажання відданого повністю знищить творіння, за своїм незмірним багатством він навіть не зауважить втрати. 180. Джая джая джахя джам аджіта душа грівіта гунам твамасі ядатмана самаваруда самастабага агаджагадока сам Акіла сактява Будакати,
Квачі даджаят мана чачаратону чарені гама. Шрі Чайтаня Магапрабу вів далі. Мій Господи, о непереможний, повелителю всіх енергій, будь ласка, яви свою внутрішню енергію і підкори невігластво всіх рухомих та нерухомих живих істот. Через своє невігластво вони беруться до всіляких шкідливих речей, і це породжує в них страх. Господи, будь ласка, яви свою славу. Тобі це дуже легко зробити, бо твоя внутрішня енергія вища від зовнішньої, і ти вміщуєш у собі всі щедроти. Матеріальну енергію проявляєш також ти. Ти завжди занурений у розваги в духовному світі, де ти проявляєш свою приховану внутрішню енергію. Але подеколи ти проявляєш зовнішню енергію, скидаючи на неї оком. Такі твої розваги. Веди засвідчують існування обох твоїх енергій і визнають обидва різновиди твоїх розваг, що ти проводиш з ними. Пояснення. Цього вірша взято із Бхагаватам 10.87.14. Він походить із молитв Шрутіган, уособлених вед, що прославляють Господа. Всемогутній Богособа має три енергії – внутрішню, зовнішню та межову. Замовлені душі, які забувають Господа, падають зі свого становища. Коли зовнішня енергія творить матеріальний світ, їх віддають під її владу. Три гуни матеріальної природи постійно тримають живу істоту в страхові – Бхаям Двітія Бінівешата. Через свою підпорядкованість зовнішній енергії зумовлена душа завжди сповнена страху. Тому зумовлена душа повинна постійно молитись до Всемогутнього Господа, щоб він підкорив зовнішню енергію маю і щоб вона більше не проявляла своїх впливів, які зв'язують усіх живих істот – рухомих і нерухомих. Молячись таким чином, можна здобути право постійно залишатись у товаристві Господа. Так людина досягає своєї мети і повертається додому до Верховного Бога. 181. Так, Шрі Чайтанья Магапрабу описав хороші якості всіх своїх відданих одного по одному. Він усіх обійняв і з усіма попрощався. Через близьку розлуку з Шрі Чайтаннєю Магапрабу всі віддані почали плакати. Господа також засмучувала розлука з відданими. Гададхар Пандіт залишився із Шрі Чайтаннєю Магапрабу і одержав оселю в Ямешварі. Пояснення. Ямешвара розміщений на південний захід від храму Джаганати. Там жив Гададхар Пандіт, а також там є садок і піщаний пляж – Ямешвара Тота. 184-185. Шрі Чайтанья Магапрабу залишився у Джаганатпурі Нілачелі разом із Параманандою Пурі, Джагаданандою, Сварупою Дамодарою, Дамодарою Пандітом, Говіндою та Кашішваром. Шрі Чайтанья Магапрабу щодня вранці неодмінно відвідував Господа Джаганату. Одного дня Сарвабхаума Бхаттачар'я прийшов до Шрі Чайтанья Магапрабу і зі складеними руками звернувся до нього з проханням. Усі вайшнави повернулись до Бенгалії, отож була велика ймовірність того, що Господь прийме запрошення. Сарвабхаума Бхаттачар'я сказав: «Будь ласка, прийми моє запрошення обідати в мене один місяць». Господь відповів: «Це неможливо, тому що це суперечить релігійним засадам саннясі». Тоді Сарвабхаума сказав: «Будь ласка, обідай в мене 20 днів на моє запрошення». Але Шрі Чайтанья Магапрабу відповів: «Це не відповідає релігійним засадам зреченого ступеня». Коли Сарвабхаума попрохав Чайтанью Магапрабу обідати в нього 15 днів, Господь сказав: «Я пообідаю в тебе вдома тільки один раз». Тоді Сарвабхаума Бхаттачар'я схопився за лотосові стопи Господа і став смиренно благати: «Будь ласка, обідай у мене хоча б 10 днів». Так поступово Шрі Чайтанья Магапрабу збавив цей термін до 5 днів. Отож, щомісяця він 5 днів на запрошення Бхаттачар'ї обідав у того вдома. Після того Сарвабхаума Бхаттачар'я сказав: «Дорогий Господи, в твоєму оточенні є 10 сан'ясі.
пояснення. Санясі не повинен готувати сам для себе чи приймати запрошення їсти в якогось відданого вдома багато днів підряд. Шрі Чайтаня Махапрабу був дуже добрий і ласкавий до своїх відданих, але він не прийняв запрошення Саробоми приходити до нього тривалий час. З любові до Саробоми Батачар'ї він погодився обідати в того тільки 5 днів у місяць. 10 санясі, які жили з Господом, це 1 Парамананда Пурі, 2 Сваруп Дамодар, 3 Брамананда Пурі, 4 Брамананда Бараті, 5 Вішну Пурі, 6 Кешва Пурі, 7 Кришнананда Пурі, 8 Нрісіма Тірта, 9 Сукананда Пурі і 10 Сатянанда Бараті. 194. Далі Саробома Батачар'я попрохав, щоб Парамананда Пурі Госвамі прийняв запрошення обідати в нього вдома 5 днів. Це вже було домовлено з Господом. Саробома Батачар'я сказав: «Дамодар Сваруп – мій близький друг. Іноді він буде приходити з тобою, а іноді сам». Інші 8 санясі матимуть запрошення по 2 дні кожен. Так буде розписаний кожен день місяця. Пояснення. Протягом місяця, що складається з 30 днів, 5 днів до Саробоми Батачар'ї мав приходити Шрі Чайтанья Махапрабу, 5 днів мав приходити Парамананда Пурі Госвамі, 4 дні – Сварупа Дамодар і по 2 дні – решта 8 санясі. Так були розписані всі 30 днів місяця. 197. Якщо всі санясі прийдуть разом, я не зможу вшанувати їх усіх належним чином і тим самим вчиню образу. Іноді ти приходитимеш один, а іноді з тобою приходитиме Сварупа Дамодара. Коли Шрі Чайтанья Махапрабу погодився з цим, Батачар'я дуже зрадів і відразу ж запросив Господа до себе додому того самого дня. Дружину Саробоми Батачар'ї звали Шаттірмата, матір'ю Шаті. Вона була велика віддана Шрі Чайтанья Махапрабу і ставилась до нього з материнською любов'ю. Повернувшись додому, Саробома Батачар'я звелів своїй дружині Шаттірматі готувати обід, і вона з великим задоволенням взялась до роботи. В домі Саробоми Батачар'ї завжди було повно запасів їжі. Він збирав у пожертву шпинат, овочі, фрукти і все інше, що було потрібне, і приносив додому. Саробома Батачар'я допомагав Шаттірматі готувати. Вона була добра господиня і вміла гарно готувати. З південного боку від кухні було 2 кімнати для підношення їжі, і в одній з них їжу пропонували Шалаграма Нараяні. Пояснення. Послідовники ведичної культури поклоняються Шалаграма Шілі – віграсі Нараяни в формі кулястого каменя. В Індії донині кожен браман поклоняється в себе вдома Шалаграма Шілі. Вайші такшатрі також можуть поклонятись Шалаграма Шілі, але в домі брамани таке поклоніння обов'язкове. 205. Інша кімната була призначена для Шрі Чайтаньї Махапрабу, щоб він міг у ній обідати. Ця їдальня, яку Батачар'я щойно збудував для Господа, була дуже затишна. Кімната була збудована так, що на двір виходили тільки одні двері, через які заходив Шрі Чайтаньї Махапрабу. Інші двері вели до кухні і через них заносили їжу. Спочатку на великий банановий лист насипали 3 мани вареного рису. Близько 3 кілограм. Пояснення. Це початок опису страв, приготованих для Шрі Чайтаньї Махапрабу. Цей опис подає Кавірадж Госвамі, що, як можна зрозуміти, був досвідчений кухар і знав, як їжу готувати і як подавати. 208. Піта сугандхі грита анна сікта койла чарідіге паті грита вахія чаліла. Потім весь цей рис змішали з такою великою кількістю жовтуватого і запашного очищеного масла, що воно почало розтікатись по листі. Також там поставили горщики з кори бананових дерев та листя кеї. Горщики були повні всіляких овочевих страв і розставлені довкола листа. Даша Прагарасак, Німбатікта Сукта Джоул, Марічереджал, Чана Барабаріго. Там було 10 різновидів шпинату, суп сукта, зварений із гірким листям німба, гостра приправа з чорним перцем,
м'який корж із смаженого сиру і маслянка з шматочками смаженого далу. Дугдатум і дугда кушман, да бесара лапра, моча ганте моча баджа бівіда сакра. Там були такі страви, як дугдатумбі, дугда кушманда, весар, лапра, моча ганта, моча баджа та інші овочеві страви. Там була необмежена кількість брідда кушманда барі, пхула барі, фруктів та всіляких коренів. Серед інших страв були баклажани, посмажені разом зі свіжими листками німба, легкі барі, смажені патоли та смажені кружельцями гарбуз та кабачок. Там був суп зі смаженого ураддалу та мунгдалу, смачніший за нектар. Також там були солодко-гострі приправи чатні і 5 чи 6 кислих страв, починаючи з барамли. Там були бари з мунгдалу, ураддалу та солодких бананів, а також коржі з солодкого рису, кокосів і такого іншого. Там були канджібара, дугдачіра, дугдалаклакі та всілякі інші коржі, які мені не до снаги описати. В один глиняний горщик був налитий солодкий рис, змішаний з пряженим маслом, чампакалою, зущеним молоком і манго. Серед інших страв були такі ласощі, як збитий йогурт та різні солодощі сандеші. Насправді були приготовані всі страви Бенгалії та Оріси. Так Батачар'я наготував багато різних страв і постелив вишукану підстилку на білому дерев'яному помості. Обіж цих страв стояли глеки з ароматизованою холодною водою. Нагору рису були покладені квітки з деревця туласі. До цього всього Сарвабхаума Батачар'я додав кілька страв, запропонованих господові Джаганатсі. Серед цих страв були солодкі кульки Амріта Гутіка, солодкий рис та коржі. Все це було покладене окремо. Пояснення. Батачар'я приніс також рештки їжі від Джаганатхи, але поклав їх окремо від страв, приготованих у нього вдома. Іноді прасад змішують із великою кількістю їжі, а тоді роздають. Але тут ми бачимо, що Сарвабхаума Батачар'я тримав Джаганат прасад окремо. Він поклав його окремо навмисне для задоволення Шрі Чайтанні Махапрабу. Гінакале Махапрабу Мадьянакорія Екале Айла Тангра Грідая Джанія. Коли все було готове, Шрі Чайтанні Махапрабу, закінчивши опівденні ритуали, прийшов туди. Він знав серце Сарвабхаума Батачар'ї. Після того, як Сарвабхаума Батачар'я омив стопи Господа, Господь увійшов до кімнати, щоб пообідати. Шрі Чайтанні Махапрабу був дещо здивований, коли побачив розкішний обід, і напівжартома сказав Сарвабхаумі Батачар'ї: «Алаукікей сабанна в'янджан дуй прагарабітере койце гой лорандан». Це просто неймовірно. Як можна було наготувати стільки страв з рису й овочів за 6 годин? Навіть 100 чоловік, готуючи в сотні печей, не могли б наготувати стільки страв за такий короткий час. Я надіюсь, що їжа вже запропонована Крішні, бо бачу згори квітки туласі. Тобі дуже пощастило, і твої зусилля увінчались успіхом, адже ти запропонував Рада Крішні такі прекрасні страви. Рис має такий привабливий колір і пахне так смачно, що можна побачити, його їли самі Радха й Крішна. Дорогий Батачар'є, тобі дуже пощастило. Як мені тебе прославити? Мені теж дуже пощастило, що я зможу поїсти рештки цих страв. Візьми сидіння Крішна і поклади його в бік. Тоді наклади мені прасад на іншу тарілку. Сарвабхаума Батачар'я сказав: «Тут немає ніякого дива, Господи. Це стало можливим завдяки енергії та милості того, хто з'їсть цю їжу. Моя дружина і я особливо не перенапружувались, коли готували. Той, чиєю силою приготовано їжу, знає все. Тепер, будь ласка, сідай на це місце і пообідай». Чайтанні Махапрабу відповів: «Це місце гідне поклоніння, бо ним користувався Крішна». Пояснення. За етикетом, речами, якими користувався Крішна, не повинен користуватись ніхто інший. Так само і речами духовного вчителя
не може користуватись ніхто інший. Це етикет. Все, чим користується Крішна чи духовний вчитель, святе. Зокрема, підстилкою, на якій вони сидять чи їдять, не повинен користуватись більше ніхто. Відданий повинен дуже пильно цього дотримуватись. 235. Баттакоге анна пітта самана прасад анна кабе пітте басіт каха апарад. Батачар'я сказав: як їжа, так і сидіння – це милість Господа. Якщо ти можеш їсти рештки цієї їжі, де тут образа, якщо ти сидітимеш на цьому сидінні? Прабукоге бала койле састра агягой Крішнера сакалашеш бриття асадой. Тоді Чайтанья Махапрабху сказав: так, ти кажеш правильно. Шастри проголошують, що відданий може користуватись всім, що залишив Крішна. Дорогий Господи, твої слуги можуть користуватись гірляндами, парфумами, шатами, оздобами і такими іншими речами, які були піднесені тобі, вживаючи такі речі і харчуючись рештками їжі, яку ти залишив, ми зможемо подолати ілюзорну енергію. Пояснення. Це цитата із Шрімад-Бхагаватам 11.6.46. У русі Гарі Кришна надзвичайно важливо повторювати чи співати Магамантру Гарі Кришна, в екстазі танцювати і їсти рештки їжі, піднесеної Господові. Людина може бути неписьменною чи нездатною зрозуміти філософію, але якщо вона вдається до цих трьох речей, вона неодмінно звільниться найближчим часом. Цього вірша сказав Уддава Господові Кришні. Він промовив цього вірша, коли Господь Кришна розповідав Уддавагіту. Тоді виникли деякі проблеми у Двараці, і Господь Кришна вирішив залишити матеріальний світ, пішовши до духовного. Уддава розумів, що відбувається, і тому прийшов поговорити з Верховним Богом особою. Зацитований тут вірш становить уривок з їхньої розмови. Розваги Срі Кришни в матеріальному світі називають пракат ліла – проявлені розваги, а його розваги в духовному світі називають апракат ліла – непроявлені розваги. Непроявлені розваги означає, що вони закриті від наших очей. Розваги Господа Кришни не йдуть у небуття. Вони тривають далі, так само як сонце світить постійно. Але коли сонце з'являється перед нашими очима, ми це називаємо днем, проявленим світлом сонця. А коли сонця немає перед нашими очима, ми це називаємо ніччю, непроявленим світлом сонця. Ті, хто перебувають понад царством ночі, завжди живуть у духовному світі, де господні розваги перед ними проявлені постійно. Про це каже і Брамасамхіта 5.37.38. Ананда чинмая раса братибавіта біста бір'я ейва ніджарупа тая калабхі голока ейва нівасаття кілатма буто говінда маді пурушам тамахам баджамі преманджана чуріта бакти вілочанина санта садайва грідаєшу вілокаянті Ям сяма сундарам ачиндя гуна сварупам говінда маді пурушам тамахам баджамі. Я поклоняюсь Говінді, первинному Господові. Він живе у своєму царстві на Голоці разом із Радгою, втіленням енергії екстазу, гладіні, схожою на його власну духовну постать. Їх оточують повірниці Радги, поширення її тіла, наснажені вічно радісною духовною расою. Я поклоняюсь первинному Господові, Говінді, Шямасундарі, самому Кришні, з його незліченними, незбагненними якостями, що його в найглибшому куточку свого серця завжди бачить чистий відданий, чиї очі відданості зволожені бальзамом любові. 238. Тоді Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: тут стільки їжі, що з'їсти це все неможливо. Баттачар'я відповів: я знаю, скільки ти можеш з'їсти. Врешті-решт, у Джаганатпурі ти їси 52 рази на день, і щоразу ти з'їдаєш сотні відер просаду. У Двараці ти утримуєш 16 тисяч цариць у 16 тисячах палаців. Також там ти маєш 18 матерів і численних друзів та родичів з династії Яду.
У Вріндавані ти теж маєш старших братів батька, молодших братів батька, дядьків з боку матері, чоловіків батькових сестер та численних пастухів. Також там є твої друзі-пастушки, і ти єси двічі на день, вранці та ввечері, в домі кожного з них. Пояснення. У Двараці Господь Кришна мав 18 матерів – Деваки, Рогіні та інших. Окрім них, він мав названу матір у Вріндавані – Яшоду. Також Господь Кришна мав багато дядьків. Як вказує Шіла Рупа Госвамі у своїй «Брігад Шрі Шрі Радга Кришна Ганадеша Діпіці» 32, «Упанандо бінандаща пітр'яо порваджао пітого» старшими братами Нанди Махараджі були Упананда і Абхінанда. Той самий вірш наводить імена молодших братів Нанди Махараджі. «Пітр'яо ту каніям сау сятам саннадананданао» Саннанда і Нандана, звані також Сунанда і Пандава, були молодші брати Кришненого батька Нанди Махараджі. Також у цій книжці вказано дядьків Шрі Кришни з боку матері у вірші 46. Ясодара Ясодева Судевад'ясту Матула Ясодара, Ясодева і Судева були дядьки Кришни з материнського боку. Також у Рада Кришні Ганадеша Діпіці 38 згадано дядьків Кришни, що були чоловіками сестер Нанди Магараджі. Маганіла Суніла Ща Раманавета Йокрамат. Маганіла та Суніла – це чоловіки Кришниних тіток. 242. Гобардана Джаккє Анна Кайла Раші Раші Таралекає Анна Нагека Грасі. Насправді, вів далі Батачар'я, під час церемонії Говардана Пуджі ти їв цілі купи рису. Порівняно з тим, ця невеличка кількість рису для тебе не становить навіть одної жменьки. Тумі то ішара муї кшутра дживачар, ікаграса мадукарі коро ангікар. Ти верховний богособа, а я найнезначніша жива істота. Отож, прийми, будь ласка, невеличку дрібку їжі з мого дому. Пояснення. Сан'ясі повинен брати від кожної сімейної людини лише трішки їжі. Це означає, що треба брати стільки, скільки потрібно, щоб прохарчуватись. Ця система називається мадукарі. Слово мадукарі походить від слова мадукар і означає бджола, що збирає мед. Бджоли беруть з кожної квітки по трішки меду. Але вкупі ці невеличкі взятки складають вміст вулика. Сан'ясі повинні брати від кожного сімейного чоловіка лише потрохи і їсти лише те, що потрібно для підтримання тіла. Як сан'ясі, господь Чайтанья Махапрабу міг взяти з дому сарабами Батачар'ї лише трішки їжі. І Батачар'я просив саме про це. Порівняно з тим, що господь їсть за інших обставин, бенкет Батачар'ї не становив навіть жменьки. Саме на це вказував Господу Баттачар'я. Ето сунігасі прабо босіла боджане джаганатера прасад баттадена гаршамане. Почувши це, Шрі Чайтанья Махапрабу усміхнувся і сів їсти. Спочатку Баттачар'я з великим задоволенням подав йому прасад із храму Джаганати. Баттачар'я мав зятя на ім'я Амога, що був чоловіком його дочки Шаті. Амога походив з аристократичної браманської родини, але був великий блюзнір і в усіх вишукував вади. Амога хотів побачити, як Шрі Чайтанья Махапрабу їсть, але не міг зайти. Його не пускав Баттачар'я, стоячи на порозі дому з палкою в руці. Однак, коли Баттачар'я накладав господові прасад і трохи втратив пильність, Амога відразу ввійшов до кімнати. Побачивши кількість їжі, він почав ганити Господа. «Цієї їжі вистачить, щоб нагодувати чоловік 10 або й 12, а цей сан'ясі їсть стільки сам!» Щойно Амога це вимовив, сарабома Баттачар'я поглянув на нього. Побачивши настрій Баттачар'ї, Амога відразу втік. Баттачар'я побіг за Амогою, щоб побити його палкою. Але той біг так прудко, що Баттачар'ї не вдалося його догнати. Тоді Баттачар'я став проклинати свого зятя і прозивати його останніми словами.
Повернувшись, Баттачар'я побачив, що Шрі Чайтан'я Махапрабху сміється над його лайкою на Амогу. Коли матір Шаті, Баттачар'яна дружина, почула, що сталося, вона стала бити себе по голові та по грудях і повторювати: «Нехай Шаті стане вдовою!» Побачивши, як побиваються чоловік з дружиною, Шрі Чайтан'я Махапрабху намагався їх заспокоїти. На їхнє бажання він їв прасад і був дуже задоволений. Коли Шрі Чайтан'я Махапрабху поїв, Баттачар'я злив Господу води, щоб він міг помити рота, руки та ноги і подав запашні спеції туласі манджарі, гвоздику та кардамон. Після того Баттачар'я надягнув на Шрі Чайтан'ю Махапрабху гірлянду з квітів і намастив його тіло сандаловою пастою. Поклонившись, Баттачар'я звернувся до Господа зі смиренними словами: «Я привів тебе до свого дому тільки для того, щоб тебе тут скривдили. Це велика образа. Прохаю тебе, будь ласка, вибач мені». Шрі Чайтан'я Махапрабху відповів: «Все, що сказав Амога, правда? Тому це не блюзнірство. Яка тут твоя образа?» Сказавши це, Шрі Чайтан'я Махапрабху пішов до своєї оселі, а Саробома Баттачар'я поплентався за ним. Впавши до стіп Господа, Саробома Баттачар'я став всіляко себе картати. Тоді Господь заспокоїв його і послав назад додому. Повернувшись додому, Саробома Баттачар'я став радитись із дружиною, матір'ю Шаті. Проклинаючи себе, він казав: «Чайтанья госайра нінда суніло джахахойте таребада колегоя папа праящите». Якщо того, хто поплюжив, Шрі Чайтан'ю Махапрабху вбити, так можна спокутувати цей гріх. Пояснення. Гаррі Бхактівілас наводить наступну цитату зі Сканда Пурани щодо образи проти Вайшнава: «Йогі Бхагаватам Локам Упагасам Нріпоттама Кароти Тасья Насьянті Арта Дармая Сасута Ніндам Курванті Джей Мудха Вайшнаванам Гатманам Патанти Пітрибі Сардам Гарурва Самгітам Ханти Ніндати Вайдвешті Вайшнава Навінандати Крудяте Ятино Гаршам Даршане Патананішад». В розмові між Маркандеєю та Багіратхою сказано: «Дорогий царю, той, хто глузує з піднесеного відданого, втрачає плоди своїх доброчесних дій, свої статки, репутацію та синів. Усі вайшнави – великі душі. Кожен, хто їх ганить, потрапляє до пекла, що зветься Магараурава, і за ним ідуть його предки. Якщо хтось вбиває чи ганить вайшнава, якщо хтось заздрить вайшнаву чи сердиться на нього, якщо хтось не кланяється йому чи не радіє, побачивши його, то він неодмінно скотиться до пекельних умов». Також Гаррі Бхактівілас 10.314 наводить дальшу цитату з Дварака Магатмі: «Карапатрайща пальянте сутіврар'яма шасанай ніндам курванті є папа вайшнавана магатманам». У розмові між Прахладою Магараджею та Балі Магараджею було сказано: «Грішників, що ганять вайшнавів, великих душ, дуже жорстоко карає Ямарадж». У Бхакті Сандарбзі 313 Джіва Госамі наводить такі слова щодо блюзнірства на Господа Вішну: «Є нінданті гріші кешам, тад бхактам пунярупінам, шададжан марджитам пуням тешам, нащяти нищитам, те паченте маха горе кумбі паке баянаке, бхакшита кіра сангена явачандра дивакарав, срі вишно равамананат, гуру тарам срі вайшнаво ланганам, тадія душака джанан напашет порушадаман, тай сарадам ванчака джанай сахавасам накарает». Той, хто критикує Господа Вішну та його відданих, втрачає все хороше, нагромаджене впродовж сотні праведних життів. Така особа гниє в пеклі Кумбіпака, і її кусають хробаки доти, доки існує сонце і місяць. Тому не слід навіть дивитись на обличчя того, хто ганить Господа Вішну та його відданих. Ніколи навіть не пробуйте спілкуватися з такими особами. У Бхакті Сандарбзі 265 Джіва Госамі наводить також такі цитати з Шрімад Бхагаватам 10.74.40:
Ніндам Бхагавата Срінван Татпарася Джанасява Тато Напайте Яхсопі Ят'яда Сукрита Чюта. Якщо, чуючи блюзнірство на Господа чи Господнього відданого, людина відразу ж не піде з того місця, вона падає з рівня відданого служіння. Так само дружина Господа Шіви Саті каже у Шімадбагаватам 4.4.17. Карнау підая нірайад ядакаупа іше дхарма вітар'я срінібірен-рібірас'ямане чиндят прасах'яру сатім асатім прабусче джівам асунна пітато висриджача дхарма. Коли хтось чує, як безвідповідальна людина ганить повелителя релігії, він, якщо не може покарати блюзніра, повинен затулити вуха і піти геть з того місця. Але якщо він може вбити блюзніра, він повинен силоміць відрізати йому язик і вбити його, а після того накласти руки на себе. 262. Саробома Батачар'я міркував далі. Або ж цей гріх можна спокутувати, наклавши на себе руки. Однак жодна з цих ідей не прийнятна, бо обидва тіла належать браманам. Замість того я навіть ніколи не дивитимусь на обличчя цього блюзніра. Я зрікаюсь його і розриваю наші з ним стосунки. Я ніколи навіть не промовлятиму його імені. Скажи дочці Шатхі, щоб вона розірвала стосунки з чоловіком, бо він впав. Коли чоловік падає, обов'язок дружини – розірвати стосунки з ним. Пояснення. Шіла Сарабома Батачар'я дійшов висновку, що якщо Амогу вбити, на вбивцю впаде гріх за вбивство тіла брамани. З цієї самої причини годі було погодитись на те, щоб Батачар'я наклав руки на себе, тому що він також був брамана. Жодна з цих можливостей не була прийнятна, і тому Батачар'я вирішив розірвати з Амогою стосунки і ніколи більше не бачити його лиця. Що стосується вбивства тіла брамани, Шімадбагаватам 1.7.53 дає дальшу вказівку щодо Брамабанду – людини, яка народилась від батька брамани, але не має браманічних якостей. Срі Бхагаванувача Брамабандурнагантав'я Ататаї Вадгаргана Маяйво Баямамнатам Паріпаг'янушасанам. Богособа Шрі Кришна мовив, Брамабанду вбивати не можна, але якщо він нападає, то його слід убити. Всі ці приписи дані в писаннях, і ти повинен вчинити у згоді з ними. Цитуючи Смріті, Шіла Шідар Свамі коментує цей вірш із Шрімад-Бхагаватам. Адатайна маянтам апівейтанта парагам джігам сантам джігам сіян натейна брамага бавет. Нападник, що має намір вбити, може бути дуже вчена особа і великий знавець веданти, але його слід убити, тому що він у злобі намагається вбити інших. У такому випадку вбити браману не гріх. Також у Шімадбагаватам 1.7.57 сказано: Вапанам дравінаданам станан нір'япанам тата ешагі брамабандунам вадгу нан'юстідайгіка. Поголити голову, відібрати маєток і вигнати з оселі. Такі покарання визначено для брамабанду. Ніде не сказано, що слід вбити його фізично. Що ж до Шатхі, дочки Саробами Батачар'ї, то їй він порадив розірвати свої стосунки з чоловіком. Щодо цього Шімадбагаватам 5.5.18 каже: «Напатища сасян намучаєд'ях самопеетам ріттюм». Чоловіком не може бути той, хто, залежних від нього, не може звільнити від невідворотної смерті. Якщо чоловік не має свідомості Кришни і духовної сили, він не може захистити дружину на шляху нескінченних народжень та смертей. Тому таку людину не слід визнавати за чоловіка. Дружина повинна присвятити всю себе і своє життя Кришні, щоб розвиватись далі у свідомості Кришни. Якщо її чоловік залишає свідомість Кришни і вона розриває з ним стосунки, вона йде слідами двіджапатні – дружин тих браманів, які були занурені в жертвопринесення. Жінку не слід засуджувати за розрив таких стосунків. У Шімадбагаватам 10.23.31.32 Срі Кришна запевняє двіджапатні:
патайо наб'ясу єран пітрі братрі сутадая локащаво майопета дева ап'януман вате на притає нурагая янга санго нринаміха танмано май юнджана ачіранмам авапсята. Дорогі двіджапатні, будьте певні, ваші чоловіки не зневажать вас, коли ви повернетесь. І ваші брати, сини та батьки не відмовляться вас привітати. Ви мої чисті віддані, і тому не тільки ваші родичі, а й усі інші люди, так само як і півбоги, будуть вами задоволені. Трансцендентна любов до мене не залежить від тілесних зв'язків. Разом з тим, кожен, чий розум завжди занурений в мене, неодмінно дуже скоро прийде до мене і буде вічно в моєму товаристві. 265. Патимча патитам тяджет. Якщо чоловік впав, стосунки з ним слід припинити. Пояснення. Це цитата із Смріті Шастри. Як сказано у Шрімад Бхагаватам 7.11.28, Сантушта лолупадакша дхармагья прия саттявак апрамата сучих снігда патим то патитам баджет. Жінка, яка задоволена, нежадібна, вміла і обізнана в релігійних засадах, яка говорить слова приємні та правдиві, вільна від омани, завжди чиста і ніжна, повинна бути глибоко віддана своєму чоловікові, якщо він не впалий. Сейратре амогкахан палаягейла прадакалетара вісучіка в'ядігайла. Того вечора Амога, зять з робами Батачар'ї, втік, а вже наступного ранку він зліг хворий на холеру. Коли Батачар'я почув, що Амога вмирає від холери, він подумав: «Провидіння зі своєї ласки робить те, чого я хочу». Коли хтось ображає верховного богоособу, карма проявляє наслідки від розу. Сказавши це, він продекламував два вірші з'явлених писань. Магатагі праятнина гастя сварата паттибі асма вір'єдануштеям гандервайста дануштітам. Все, що нам треба було зробити великими зусиллями, зібравши слонів, коней, колісниці та піхотинців, вже зробили гандарви. Пояснення. Це цитата з Махабарати, Ванапарва 241.15. Ці слова сказав Бхімасена, коли всі пандави жили на вигнанні в лісі. Тоді зав'язався бій між гандарами та кауравами. Вояками кауравів командував Карна, але за допомогою вищої воєнної сили полководцеві гандарвів вдалося захопити всіх кауравів. Тоді міністри і полководці Дур'йодхани попрохали в Махараджі Юдиштіри допомоги. Почувши їхню просьбу, Бхімасена промовив наведений тут вірш, згадуючи підлість Дур'йодхани і його попередні підступи проти них. Бхімасена вважав це дуже справедливим, що Дур'йодхана та його прибічники були взяті в полон. Пандави могли це зробити тільки з великими зусиллями. 270. Аюх сріям ясодгарамам локана сіша евача ганті сріям сі сарвані пумсо магадати крама. Коли людина кривдить великих душ, це скорочує тривалість її життя, руйнує її релігійність, всі її статки та щасливу долю. Пояснення. Ці слова Шрімад Бхагаватам 10.4.46 промовив Шукадева Госвамі в бесіді з Махараджею Парікшитом. Дана цитата походить із опису замаху на життя Крішниної сестри Йогамаї, що з'явилась перед народженням Крішни як дочка Яшоди. Йогамая і Крішна народились в один час. Васудева пішов і поклав замість Йогамаї Крішну, а Йогамаю забрав з собою. Коли Васудева приніс Йогамаю до Матхури і Камса спробував її вбити, вона вислизнула з його рук. Він не зміг її вбити. Вона повідомила Камсі про народження його ворога Крішни, і Камса в замішанні пішов до своїх прибічників по раду. Описуючи цю велику змову, Шукадева Госвамі промовив цього вірша. Він вказує, що демон через свою підлу діяльність може втратити все. У цьому вірші мають велике навантаження слова «магад атікрама», що означають лихе ставлення до Господа Вішну та його відданих. Слово «магад» вказує на велику особу, відданого або самого верховного бога особу.
завжди занурені в служіння Господу, віддані, так само піднесені, як і Верховний Богособа. Слово «магат» пояснює також Господь Крішна в Бхагавад-гіті 9.13. Магатманастумам парта дайвім пракритим асрита баджантянан яманасо г'ятва бутадімав'яям. Сину Прітхи, великі душі, вільні від омани, перебувають під захистом божественної природи. Вони цілковито присвячують себе на віддане служіння, бо знають, що я – Верховний Бог-особа, предвічний і невичерпний. Заздрість Господу і Його відданим не дає демону нічого доброго. Через цю заздрість і злість демон втрачає все, що цінують люди. 271. В той час Шрі Чайтанью Махапрабу відвідав Гопінатта Ачар'я. І Господь запитав його про те, як ідуть справи в домі Саробами Баттачар'ї. Гопінатачар'я розповів Господові, що чоловік і жінка постяться, а їхній зять Амогга захворів на холеру і вмирає. Почувши, що Амогга вмирає, Шрі Чайтанья Махапрабу відразу ж побіг до нього. Поклавши руку на груди Амогги, він сказав: Сагаджі нірмала ей, брамана грідай, Кришна равасітей, джогястанагай. Серце брамани від природи дуже чисте, і тому являє собою достойне місце для Кришни. Чому ж ти дозволив тут сісти чандалі заздрості? Тим самим ти осквернив найчастіше місце, своє серце. Однак тепер, завдяки спілкуванню з Саробомою Баттачар'єю, вся скверна в тобі знищена. Коли серце людини очищується від усієї скверни, вона може повторювати магамантру Гари Кришна. Уттаго амогатумі лао Кришна нама ачарето маре кріпа корібе багаван. Тому, Амогго, вставай і повторюй магамантру Гари Кришна. Якщо ти зробиш це, Кришна неодмінно дарує тобі милість. Пояснення. Є три рівні пізнання абсолютної істини – безособистісний браман, параматма і верховний богособа Бхагаван. Усі ці три прояви – суть одна й та сама істина, але браман, параматма і Бхагаван – це її три різні аспекти. Хто розуміє браман, того називають браман. А коли брамана береться віддано служити Господові, його називають вайшнав. Якщо людина не усвідомила верховного богоособу, її пізнання без особистісного брамана недосконале. Брамана може повторювати мантру Гари Кришна на рівні намабаси, але не на рівні чистої вібрації. Коли брамана береться служити Господеві, повністю розуміючи свої вічні стосунки з Господом, його віддане служіння зветься абідея. Коли людина досягає цього рівня, її називають Бхагаватою або Вайшнавом. Це вказує на те, що вона вільна від скверни і прив'язаності до матерії. Господь Кришна підтверджує це в Бхагавад-гіті 7.28. Єшам твандагатам папам джананам пунь-карманам те двандвамоха нірмукта баджанте мандрідаврата. Особи, які діяли доброчесно за попереднього життя і за цього, і цілковито очистились від гріховної діяльності, звільнюються від оманливої двоїстості і беруться рішуче служити мені. Брамана може бути дуже великим вченим, але це не означає, що він вільний від матеріальної скверни. Щоправда, забруднення брамани належить до гуни добра. У матеріальному світі є три гуни – добро, пристрасть і невігластво. І всі вони являють собою просто різні рівні забруднення. Браману, який не піднявся над цією скверною і не прийшов на рівень безкорисливого відданого служіння, не можна визнати за вайшнава. Імперсоналіст може усвідомлювати браман, безособистісний аспект абсолютної істини, але його діяльність обмежена безособистісним рівнем. Іноді імперсоналіст уявляє собі форму Господа – Сагуна Упасана. Але такі спроби ніколи не допоможуть йому досягти повного духовного розуміння. Імперсоналіст може мати себе за брамана і перебувати в гуні добра,
але все-таки він зумовлений однією з гун матеріальної природи. Це означає, що він ще не звільнений, бо звільнення може досягнути тільки повністю вільний від впливу гун. В будь-якому разі філософія Майявади тримає людину зумовленою. Якщо людина належним чином отримує посвяту і так стає вайшнавом, вона само собою стає і браманою. Щодо цього немає ніяких сумнівів. Це підтверджує Гаруда Пурана. Брахманам сахасребя сатраяджи вишишьяте сатраяджи сахасребя сарваведанта парага сарваведанта відкотя вишну бхакту вишишьяте. З багатьох тисяч браманів, може, один стає достойним проводити яг'ю. З багатьох тисяч таких достойних браманів, може, один повністю усвідомлює філософію Веданти. З багатьох мільйонів вчених знавців Веданти, може, один є Вішну Бхакта, відданий Господа Вішну. Він найвищий з усіх. Не ставши браманом, повністю наділеним всіма потрібними якостями, неможливо прогресувати в пізнанні духовної науки. Справжній брамана ніколи не заздрить вайшнавам. Якщо він заздрить, його вважають недосконалим неофітом. Брамани-імперсоналісти завжди виступають проти засад вайшнавізму. Вони заздрять вайшнавам, тому що не знають мети життя. На те віду сварата гатим гі вішнум. Однак, коли брамана стає вайшнавом, двоєстість зникає. Якщо брамана не стає вайшнавом, він, безперечно, падає з рівня брамана. Це сказано також і в Шрімад-Бхагаватам 11.5.3. Набаджантя ваджананті станад брашта патантяда. Ми можемо на власні очі побачити, що за цієї епохи Калі багато так званих браманів заздрять вайшнавам. Осквернені епохою Калі, брамани вважають поклоніння божествам за виплід уяви. Арчє вішнау шіладгір гурушонараматір вайшнаве джаті буддхі. Такі осквернені брамани можуть на показ уявляти форму Господа, але насправді вважати божество у храмі зробленим із каменю чи дерева. Крім цього, такий осквернений брамана вважає гуру за звичайну людину і заперечує проти того, щоб рух свідомості Кришни виховував вайшнавів. Багато так званих браманів пробують боротися з нами, кажучи, як ви можете робити браманів з європейців чи американців? Браман може народити стільки у родині брамани. Вони не зважають на те, що такого не сказано ніде у уявлених писаннях. Господь Кришна виразно зазначає у Бхагавадгіті 4.13. Чатурварням мая сріштам гуна карма вібагаша. Відповідно до трьох гун матеріальної природи і діяльності, пов'язаної з ними, я створив чотири класи людського суспільства. Отже, брамана – це не породження кастової системи. Він стає браманом тільки за рахунок своїх якостей. Так само вайшнав не належить до якоїсь окремої касти. Його статус визначають за його відданим служінням. Шуни Кришна Кришна Болі Амогаутіла Премон Маде Матагая Начите Лагіла. Почувши слова Шрі Чайтаньї Махапрабху і відчувши на собі його доторк, Амогха, що лежав на смертному ложі, відразу ж схопився і почав повторювати святе ім'я Кришни. Від любовного екстазу він обезумів і став розчулено танцювати. Кампас рупула кастамба свяда сарабанга прабуга свяда кітара преміра таранга. Танцюючи, Амогха проявляв усі ознаки екстазу – дрож, сльози, захват, транс, піт і тремтіння голосу. Побачивши ці хвилі екстатичних почуттів, Шрі Чайтаньї Махапрабху засміявся. Амогха впав до лотосових стіп Господа і смиренно промовив. «О, милостивий Господи, будь ласка, вибач мені мою образу!» Амогха не лише попрохав у Господа вибачення, а й почав бити себе по щоках, кажучи, «Цими вустами я ганив тебе!»
Амога бив себе по обличчю знову і знову, аж поки його щоки опухли. Кінець кінцем Гопінатачар'я зупинив його, схопивши його за руки. Тоді Шрі Чайтанья Махапрабу заспокоїв Амогу, доторкнувшись до його тіла і сказавши: «Ти завоював мою прихильність, бо ти зять Саробоми Батачар'ї. Усі в оселі Саробоми Батачар'ї мені дуже дорогі, включаючи служниць, слуг і навіть його собаку. Що вже тоді казати за його родичів?» «Амого, завжди повторюй Магамантру Гарі Кришна і більше не роби образ». Напутивши так Амогу, Шрі Чайтанья Махапрабу пішов до оселі Саробоми Батачар'ї. Побачивши Господа, Саробома Батачар'я відразу схопився за його лотосові стопи. Господь обійняв його і посадовив. Шрі Чайтанья Махапрабу став заспокоювати Саробому. «Кінець кінцем, Амога, твій зять, просто дитина. Яка його вина? Чому ти постиш і чому ти гніваєшся? Вставай, помийся і йди подивись на лице Господа Джаганатхи. Тоді повертайся і пообідай. Я буду тоді щасливий. Я сидітиму тут доти, доки ти повернешся і пообідаєш рештками їжі Господа Джаганатхи». Схопившись за лотосові стопи Шрі Чайтанья Махапрабу, Баттачар'я сказав: «Чому ти повернув Амогу до життя? Ліпше б він помер». Шрі Чайтанья Махапрабу сказав: «Амога ще дитина і твій син. Батько не ставиться до образ сина серйозно, особливо якщо син на його утриманні. Тепер він став вайшнавом і тому вільний від образ. Ти можеш, не вагаючись, дарувати йому свою милість». Саробома Батачар'я сказав: «Господи, ти, будь ласка, іди побачити Господа Джаганатху. Омившись, я прийду туди, а тоді повернусь». Тоді Шрі Чайтанья Махапрабу сказав Гопінатці: «Залишись тут і повідом мене, коли Саробома Батачар'я поїсть прасад». Сказавши це, Шрі Чайтанья Махапрабу пішов подивитись на Господа Джаганатху. Саробома Батачар'я омився і також пішов подивитись на Господа. Потім він повернувся додому і поїв. Після того Амога перетворився на щирого відданого Шрі Чайтанья Махапрабу. Він танцював в екстазі і вмиротворено повторював святе ім'я Господа Крішни. Так Шрі Чайтанья Махапрабу проводив свої різноманітні розваги. Кожен, хто їх бачить або чує розповідь про них, щиро дивується. Так Шрі Чайтанья Махапрабу насолоджувався їдою в оселі Саробоми Батачар'ї. У цій одній грі проявлено багато чудесних розваг. Це дивовижні особливості розваг Шрі Чайтанья Махапрабу. Так Господь їв вдома у Саробоми Батачар'ї, і так прославилась любов Саробоми до Господа. Пояснення. Як сказано у Шакка Нірнаямриті: «Амогга пандитам ванде срі гоуренатма садкритам прейма гадгада сандрангам пулака кола віграхам. Я кланяюсь Амогзі пандиту, що його взяв у своє товариство Шрі Чайтанья Махапрабу. Внаслідок того він був завжди занурений в екстатичну любов і проявляв екстатичні ознаки, як от дрож у голосі та надиблене волосся на тілі». Сатіра матара прейма арпрабур прасад бакта самбанеджага комір апарад. Так я розповів про екстатичну любов саробомминої дружини, яку називають матір'ю Шатхі. Також я розповів про велике милосердя Шрі Чайтанья Махапрабу, яке він проявив, побачивши образу Амоги. Він вибачив Амогу через те, що той був родич відданого. Пояснення. Амога був блюзнір, бо ганив Господа. Через це він захворів на холеру і був уже на порозі смерті. Амога, захворівши, не мав нагоди звільнитись від своїх образ. Але Господові були дуже дорогі Саробома Батачар'я та його дружина. З огляду на родинний зв'язок Амоги з ними, Шрі Чайтанья Махапрабу вибачив йому. Замість того, щоб покарати Амогу, Господь зі своєї милості врятував його. Все це сталося завдяки непохитній любові Саробоми Батачар'ї до Шрі Чайтанья Махапрабу. Зовні Амога був зять
Сарабоми Батачарі, і Сарабома його утримував. Тому, якби Амогха не дістав прощення, кара прямо зачепила б і Сарабому. Посередньо смерть Амогги призвела б до смерті Сарабоми Батачарі. 301. Шадда корі ейлі ла суне джей джан, ачі рад паясей чайтан'я чаран. Кожен, хто з вірою та любов'ю слухає про ці розваги Шрі Чайтані Магапрабу, дуже скоро здобуде притулок лотосових стіп Господа. Шіру парагонада паде джареаша чайтан'я чарітам рита кахе Кришна даса. Молячись при лотосових стопах Шрі Рупи та Шрі Рагунатхи, завжди прагнучи їхньої милості, я, Кришнадас, розповідаю Шрі Чайтанья Чарітамриту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактіведанти до Шрі Чайтанья Чарітамрити Мад'я Ліли 15 глави, що розповідає про те, як Господь їв у домі Сарабоми Батачарії.